Доброго вечора, пані та панове. Другий стрім по Шерлоку Холмсу The Awakened. Ми готові продовжувати. Не тільки розгадувати загадки, але й знайомитись далі із темним всесвітом ритуалів, морів, океанів і самого Ктулху. Сподіваюся, що сьогодні спина дасть мені подовше пострімити. І без зайвих слів полетіли. Пане Полтарас, 16, друже, раді бачити. Ой, скажу вам, що коли болить спина 6-й день, це окреме диво. Але нарешті можна від цього трошечки забути про цю історію і повернутися. Що в нас було? Ми з вами у Швейцарії, в Едельвейсі, лікарні, куди нас привели сліди. Сліди нашого великого ритуалу, з яким ми познайомились, і з американським детективом, який вже, на превеликий жаль, не живий. Це початок 3-го акту і початок нашого другого стріму. Пропоную ще дати хвильку добігти тим, хто хотів. Ну і з усіма привітатися ще раз. Що, народ, ви як? Як ваші вихідні, як ваш четвер, ну і, звісно, ковточок нон-стопа. Щоб розслідування йшло якомога краще. Як спина помаленьку. Ну, типа, сидіти ще не дуже зручно, але ок. Сподіваюсь, що сьогодні вона дасть мені пострімити, бо, блін, не прикольно. Коли болить спина, не прикольно. Мене такого ніколи не було в житті, а тут прям тиждень, кожен день укольчики. Таке. Тут не можна перевдягатись, ну будь ласка. Ну Ну що, полетіли. Думаю, що всі, хто був зацікавлений, добігли, всі, хто дивляться на Ютубі, не забудьте тицнути лайк. Оу, є. Пане Брофіст, ніфіга собі, 60, 5 друже. років сиджу у підвалі. Ліха. Welcome back, друже. Salutations, madam. I am Dr. John Watson. I was wondering if you've got word of my visit. Yeah, Dr. Watson. We received your letter on the matter. Would it be to see Professor Gygax? Та я думаю, що ми на зустріч йдемо. At their earliest convenience, yes. I shall try not to take up too much of their valuable time. Wait here, bitte. Mr. and Mrs. Bronson, your girl has made remarkable progress. See? Take a look for yourself. My apologies for keeping you waiting, Dr. Watson. Surely you understand how medical work can make one lose track of time. Do not be sorry, Professor. I too know the importance of closely attending to patients. The work hardly stops here, yet the satisfaction of perfecting the mind compels us to persevere. I take it you welcome many a soul into your establishment? Admissions, yes. Visitors, though? I am curious as to what brought you to the Schwarzes Edelweiss. Word of mouth. An article I read back in London spoke highly of your institution. But rather than taking its word for it, I thought I would see things for myself. My asylum's reputation precedes it then. Everyone, your attention, please. Guten day. Yes, hi. Hello. The name's Amos Colby, Northwood Detective Agency, Boston. I got questions that need answers. Who's in charge here? What seems to be the matter, Dr. Watson? You can tell me. By Jove, it cannot be him. Це ж той чувак. Ха. Це ж той детектив, якого вбили. Блін. В будь-якому випадку збрехати, давайте так. Right. Yes. I was surprised because that man is a celebrity. Yes, that's it.
Very famous, Mr. Colby. 50 стрімів поспіль, пане No, Велкс, no, no, велкам. no. In my line of work, it can't wait. The longer it takes If me you to wish get to to the recuperate, truth, the Dr. more Watson, lives you are may placed avail in yourself harm's of the way. guest room. But I have so much more to discuss. Nurse, if you'd be so kind as to escort Dr. Watson to the guest room. Herr Colby, from Northwood Agency. How unexpected. I am Professor Gygax. I would be happy to answer your questions in the examination room. Look, Professor, unless you got any clues as to the whereabouts of... There is no need to be alarmed. No one gets neglected in Ого. Тут у нас іде замут із часом, із простором. Now, let's not resort to brute force. Do not worry, Herr Colby. My methods are rather more delicate. Search him thoroughly. Then take him to the holding chamber. I need to decide precisely what to do with our guest. Ми за нього тепер граємо. Клас. І в нас з вами не співпадає час взагалі, правда? Правда. Різниця між тим, що там було в доках, і тут в декілька років. Дуже цікаво. The unmistakable scent of alcoholism. Did you walk through their doors as I did, or did they collect you off the streets? Для тих чаток, хто надивився попередній стрім, це детектив, якого ми знайшли мертвим. Власне, через це ми сюди і приїхали. Так, з цим ми вже з вами наче як працювали. Тут на 1. Окей. Зліва десь на 2, може на 3. Я думаю, що на 3 радше. На 3. Друге може і на 4. На 4 і перше десь 2. Ідеально. A truncheon, not the typical tool for a nurse. Але як ти опинився в Лондоні? Навіть якщо тебе вбили тут? Якісь портали між світами, які тебе виводять сюди. Чи навпаки звідси розкидають по світу. Якщо уявити, що всесвіт, в якому був наш Шерлок, він реальний, то через нього проходи можуть не співпадати із звичайним світом. Тобто між там Швейцарією і Британією може бути декілька тисяч кілометрів, а через цей світ це може бути прохід на 100 метрів. Цікаво, як воно тут побудоване. Ганнес Вінклер. Лайонель Райхерт. You there! I command you to free me at once. I'm not sure that's a great idea at the moment. How dare you deny me? I must have my revenge against the lickspittles upstairs. Fortunately for you, I'm here to stop the very same people. You are? Indeed. But
First, I must discover all I can about this institution. Tell me, have you witnessed the arrival of any foreign patients? Tell me, the goal, the impertinence to bark such orders. Please, we don't have time for this. Do you know with whom you speak? I am the great Napoleon. Ah, Napoleon Bonaparte? The one and only. Emperor of the French, first consul of the Republic, leader of La Grande Armée. Once I am free and have exacted my revenge against the guards who ridicule me, I shall rest happy in the arms of my beloved Josephine. Right. Че, так довіряєте йому, що він I Наполеон? will leave you to your scheming, Emperor. Мені здається, абсолютно справжній. Мауріцо. Звісно, я теж так думаю. Орелієн Каланджіан. My heart is pierced by Cupid. I disdain all glittering gold. There is nothing can console me but my jolly sailor bold. Тут нікого нема. Так. Ліве на 1. Друге десь, я б сказав, на 3. Чи на 2? І на 3. От третє, певно, на 2. Найс. І я б сказав 3 і 4. Або 2 і 3, або 3 і 4. Ну що 3 і 4. Останнє перебір на 1 іще. Значить, добре, як ваш спина? Помаленьку, Рензі, помаленьку. Сьогодні якраз були останній день уколів. Сьогодні вона вколола, іначе поки що попустила. Ну, типа, воно постійно болить, я не можу сказати, що воно попускає. Ну, типа, болить перманентно, але вже не так, як було на вихідних. Я прям на вихідних аж встати не міг. Сьогодні, ну, типа, сижу ок. Сижу вже краще. Чесна грамота від міського радника професора Беккеру. For contributions to the development of medicine in Interlaken. A simple toolbox, yet capable of repairing anything. Цікаво. Чим вони тут займаються? Тут мають бути якісь потаємні кімнати, тут має бути щось таке, знаєте, суто ритуальне. It appears that all the psychiatric classics were banished here. John Sallow, the tulpa phenomenon. I'm somewhat of an expert already. Painting in a mental institution. Vogel would be delighted. Це старого зразка сейф? Looks like it's still operational. Чи це ліфт? Знаєте, як раніше підіймали ліфтами, наприклад, їжу з кухні в кімнату? Слухайте, а може це і ліфт? Просто не для людей, а для... Is this the kitchen dumbwaiter? Окей. I can make out the names listed here. I can make out the names listed here. I can Беккер, make out the names listed here. Хульт. I can make out the names listed here. Блін, не можна ближче? Бо мені здається, що одне з цих прізвищ сидить серед людей, яких ми Make out the names проходили. listed here. Холмер, Гугакс, Гігакс, Бейкер, Пфайзер I can make out the names listed і here. друге щось типу I can make out the names listed here. Хуллер, Хувер, I can make out the Хуллер, names listed напевно. Окей. This photo was damaged, seemingly by oil.
Цікаво. А де ти поки прізвище пам'ятаю? Ні. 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 Окей. Правда ж ні? А, немає її вже. Ну ладно. Looks like it's still operational. А не можна це окремо зав'язати? Ну, я хочу порухати. Looks like it's still operational. Looks like it's still operational. Ну, ладно. Уколи це вже серйозно такими речами, як спина, потрібно займатися постійно. От коли перестане боліти, вправи якісь. Та. Я з цим згоден на всі 100. На це забити не можна. Воно просто, ну, типу, абсолютно зненацька під'їхало. Ну, камон, давай. Обертайся. Ну. Looks like it's still operational. Чому ти не хочеш його обертати? Looks like it's still operational. Ні, вона мені дає обертати, коли картинка є, а цю штуку не дає. Тупо не хоче ніякою кнопкою. Хай. Looks like it's still operational. Даємо. Speech and the Cerebellum by S.A. Becker. Записка від професора Бейкера. Професорко Гайгакс, унаслідок ваших дій, яким нема прощення, я отримав серйозні хімічні опіки руки. Моя сесія з Гердою закінчилася, навіть не розпочавшись. Бідолашна була настільки налякана, що відмовилась говорити і почала нищити все в кімнаті, не дозволяючи мені наблизитись до неї. Те, що ви зробили з Гердою, неприпустимо, і я не дозволю такому повторитися. Доводжу до вашого відома, що я вважаю ваші методи варварством і недбалістю. Якщо ви, як ви сміливо заявляєте, хочете стати майбутнім мого закладу, ви повинні відповідати моїм високим стандартам. Не розчаровуйте мене знову. Професор Бейкер, директор Чорного Едельвейса. Цікаво. Окей. В нас є про неї дуже негативна рецензія. І схоже, що зараз вона головна. Тобто десь діда вони поділи. Tubes of varying diameters. Interesting. Окей. Looks like it's still operational. Ні, ну тупо ніяк. Просто фізично ніяк. Looks like it's still operational. Не хочу. Доброго вечора. Доброго вечора всім, хто доєднується. Не хочу крутитися. Ну, ладно. Все.
Більше нічого не виділяється. Окей. Пам-пам-пам-пам. Що тут? Це що таке взагалі? Any chemist would envy the quality of this equipment. Або тут ліки самі робить, а? The final product, ready to cure madness, or to push one deeper into its grasp. Raw materials used to formulate medicine. А, вони With this роблять equipment, ліки. they can create any type of medication. Very sturdy. I might borrow it. Пацієнти блоку А. Пацієнт Елоїза К. Діагноз дерматиломанія. Коментар: щоденне обрізання нігтів. Не розв'язуйте руки, навіть якщо вона не припинить кричати. Пацієнт Мауріціо Г. Діагноз манія дисоціація. Коментар: після випадку із санітарами призначено тижневе терапевтичне голодування. Згадайте Жозефіну, щоб зробити його більш зговірливим. А вони тут, я бачу, не цяцькаються з пацієнтами. Маріанна В. Істерія. Продовжуйте підвищення дози, поки вона не забуде дитину. Стан заціпеніння буде прийнятним. Ух ти, яка мила лікарня. Нільс Дж. Нервовий зрив. Заборонити відвідування. Усі листи цьому хворому потрібно знищити. Боже ти мій. Яка краса. Суворе місце. Прям суворе. What was that? Is someone there? I'm sure I heard something. Поки що тоді не вартуйте. Окей. Нарешті Шерлок. Вже другий стрім, Аля, з 50-м, раді бачите. Це що в нас було? Оглядово. Ну давайте піднімемось, подивимось. Це самісінький початок, Тохіко. Ми от тільки-тільки розпочали. Для того, хто пропустив там перші півгодини стріму, ми з вами на попередньому стрімі Шерлоком і Ватсоном дійшли до порту. В порту знайшли місце ритуалу і знайшли вбитого американського поліцейського, ну, детектива часно, який нас вивів слідами до Швейцарії. І ми знайшли його ритуальне вбивство. І тут ми приїхали в лікарню в Швейцарії, безпосередньо в якій знаходимось. І він, той самий детектив, якого вбили, якого ми знайшли тіло, причому тіло вже там вбите декілька днів як, прийшов ось своїми ніжками і його поклали в лікарню. От ми за нього зараз і граємо. Ми тільки-тільки вийшли зі свого номера і пішли розбирати, що тут довкола. Так, поки що давайте тут розберемось. Пане Бум-Бум, з 9-м, раді бачите, дякую. стріму. This sedative worked faster than I expected. Perhaps I ought to train myself. Build up a tolerance. Ой, пляшечка заспокійливого може нам знадобитися.
I'd rather not sit in this Щоб chair ever again. заспокоїти в нас лікаря, який нас не пускав в частину Б. У нас тепер є шприц і є заспокійливо, можемо в нього всадити. Ага, це знов, певно, розробники гри. Та, там вже просто бачили такі фотки ще на попередньому стрімі. А тут щось є? Ні, тут вже нічого не цікавого. Тільки з того боку. Це інститут дослідження психічних хвороб, та ні, це лікарня. There's the guest room. I wonder if Watson was able to speak to Gygax. Darn. No way I can get past him without being noticed. Fine. Locked. I suppose the reception will be guarded anyway. Окей, нам потрібно з вами зробити з ампули і шприца. Як здихатись охоронця? Шприц, пляшечка заспокійливо, доступ до блоку Б перекрито. Oh yeah. А що ж ти хочеш третім? Металеві трубки? Пане Брюс з 35-м, можна було б нейтралізувати охоронця на відстані за допомогою заспокійливого і саморобної духової трубки. Можливо, згодиться одна з трубок у підсобці. Па-па-па-па-па-пам. Сюди. This should suffice. Так, а як тепер це зробити? Ага, духовна трубка готова до використання. Клас. А як нам в тебе плюнути? Слідчі дії завершено. Як твоя спина, то помаленьку ще болить, типу, але вже ходжу і сижу, принаймні. Але було не дуже прикольно тиждень. Ізі. Бах. This should be enough to avoid unwanted attention, at least from a distance. Окей. До мене тільки зараз дійшло, що це Шерлок перевдягнувся. В цього детектива. Лул. Це те саме заспокійливе? Manufactured and packaged here. Окей. This is the same narcotic substance that we found in London. Пане Шніцере, дозвольте мені запевнити вас у тому, що ваш син у надійних руках. А наш заклад вилікує цей неочікувано набутий психічний розлад. Я впевнена, що ви турбуєтесь про здоров'я свого сина не менш за мене. Та в мене немає сумнівів, що за об'єднання наших зусиль допоможе йому швидкому одужанню. Важливою частиною цього процесу є зберігання наших ліків на вашому складі. Якщо ви успішно відвернете увагу поліції від цього дорогоцінного вантажу, то ваш син повернеться до вас живим і здоровим.
а головне зціленим від жахливої хвороби. Щиро ваша професорка Гайгакс. Ніхіра собі. Вона прям шантажує людей за допомогою того, що тримає в пацієнтах їхніх родичів. Боже ти, яка краса. Яка краса. Цікаво, що сталося з професором, який на неї гарчав. Може він десь тут і лежить тепер. Цікаво. Окей. А це вже в нас дуріки посерйозніше. А до речі, якщо ми вийдемо в цьому вбранні назад до цих. О, нічого нового мені не розкажете. My comrades in Paris shall hear about this. Так, пане Наполеон. Окей. Давайте справа наліво. Пусто. Вайби з американської історії жахів. Блін, у мене прям віддає вайб, коротше, був не дуже вдалий хорор з Джейсоном Айзексом. Це чувак, який грав старшого Малфоя. От тупо те саме. Психлікарня в Швейцарії. Я ж пам'ятаю, що там була така сцена з вугрями, які проходили крізь людей. Такий прям дуже низькосортний фільм жахів, але чомусь от прям вайби його в голові. Це називається щось там типу ліки від кохання. Miss, I'll gouge your eyes out and cut off your hands, just like you did to Heidi. I am quite certain you would, but I'm afraid you have me mistaken for someone else. So, I take it your name is Gerda. Who is Heidi? You talk strange. You're going to Hell's Door, aren't you? To where those other funny talkers finally shut up? Hell's Door? To what do you refer? Only Heidi had answers. Go away, pig! I merely... I said go, or you will spend your last moments on Earth screaming. This door won't stop me. Ой. They took you away, and I'll never forgive them. Окей. Заборонена зона, якщо рано. Ми тут ще багато чого не оглянули. Я розумію, що ми назад повертаємось. Хочу ще тут подивитися. Ага, це такий самий прохід наскрізь, певно. Ще й червоні нарукавнички. Why did they hurt you, Heidi? Залишається тільки заборонена зона, правда? Ну так, в цій кімнаті ми були. Сюди ми прийшли, це все ми продивилися. І сюди ми заходили, і тут ми наскрізь вийшли. Там більше нічого нема. Боже ти мій. Яка красунечка. Ха, моя ти киця.
Боже ти мій, не ручок, не ніжок. So you're Heidi. I didn't realize I was on haunted doll watch. Good lord, how unsettling. The damage seems intentional. Руки на стіл. Ой. Це так погано, що аж добре. Fabric burnt in the furnace. Тканину. Тканину. A jalabia, a traditional garment from northern Africa. Цікаво. А чи може бути це місце пов'язано взагалі з тим, щоб привозити сюди для експериментів якраз таки людей без сімей, на кшталт слуги, який в нас зник в Лондоні ще на початку першого стріму? Чи можемо сюди взагалі всі ці зникнення приписати саме в цю лікарню? Бо взагалі логічно. Там всі в нас, хто зникав, це якраз такі люди без сімей і речі, які тут паляться. А можливо, воно має набагато більше до реальних справ, ніж нам здається. The garments of several dozen people at least. Ого. Якщо взагалі історія з Ктулху і з тим, що нас лагає, та? І з тим, що було там під землею, це історія не потойбічних світів, а це історія суто, не містична, а суто фізіологічна. Тобто, умовно, там міг бути якийсь газ, там міг бути якийсь, не знаю, там особливий, там частина, не знаю, фарби, якою це намальовано. Якщо це просто фізичні процеси, і якщо вони тут виготовляють ліки, то це взагалі може бути усе частиною великого експерименту. Якісь психотропи. Цікаво. Можливо, ця історія і не має містики в собі. Кров удару завдали зверху. Ух ти. Сильний запах хлору, знебарвлення. Так, почекай, а може ми спочатку повернемося, ляльку віддамо? Стоп, де в нас лялька була? Ага, ти не даш мені ляльку віддати, так? Ага, там закрито було. Медичні обстеження. Вік юний, стать чоловіча. Національність нідерландець. Діагноз слабоумний суб'єкт, який прагне виконувати накази заради обіцяної нагороди. Міцна статура, дозування 0,4 мг. Вік дорослий, стать чоловіча. Національність румун. Діагноз суб'єкт все ще проявляє агресію, потребував традиційних заспокійливих. Доза після вгамування суб'єкта мінімально 0,2 мг. Юний чоловіча. Айну. Діагноз незрозуміла мова, тому суб'єкт вважається божевільним. Охуєнні лікарі.
серії. Національність Айну. Діагноз незрозуміла мова, тому суб'єкт вважається божевільним. Суб'єкт має легшу та спритнішу статуру, тому була потрібна менша доза 0,2 мг. Во! Лікарня працює на 10 з 10. Опа. Юний чоловічий Маорі. Цікаво, чи не наш це слуга, який з самого початку гри був? Незрозуміла мова, тому суб'єкт вважається божевільним. Суб'єкт був великим і потребував дозування вище середнього. Слухайте, великий Маорі? Я ж не думаю, що їх може бути багацько. Підсумок: усі суб'єкти в задовільному стані демонструють ознаки слухняності, незалежно від раси чи рідної мови. Необхідно переходити до подальших досліджень. Ось цей чувачок дуже схожий на нашого. Дуже і дуже. So this is how they kept the prisoners docile and harmless. Що це, хрестик? An orthodox reliquary commonly found in Eastern Europe, now in a cell halfway up the Alps. Православний? В нас там був румун, правда? Там точно був румун. Румуни, мені здається, як і ми, православні, правда? Здебільшого. Ну так, більше нам ніхто не підходить. Не Маорі, точно ніхто більше. Окей. Окей. Напис грузинською. А може і ти хрестик з собою приніс? А не можна подивитися, що за напис? Блін, на жаль, не можна. Я б з радістю подивився. А це в нас закінчено. These are the same crates we found in London. I should take a closer look. Окей. I doubt that one could survive such a journey with this little water. І вас звідси туди доправляли в труні. І ми цей момент і бачили. І цю штуку ми This is бачили. the same design as the one from London. Це яке Dirt and місце. sweat. They were locked in here for days, judging by the smell. The kidnappers even provided airflow. How generous. This trip was prolonged and perilous. Та, або навпаки звідти сюди, теж згоден. Але без сумніву, в якийсь бік подорож точно була. Подряпане, зламані нігтя. A bottle this sturdy doesn't break by accident. Substantial blood loss. One poor soul found another way out. Окей, дві частини з трьох у нас The doors є. can be opened for deliveries. The stamp on this crate confirms it came from America. That's quite a distance to travel.
The stamp on this crate confirms it came from America. That's quite a distance to travel. Стоп. З Америки? Не з Лондоном? Зі Штатів сюди, а звідси в Лондон? А хіба можна доплисти до Швейцарії? Вона хіба не посередині Європи знаходиться? Довкола ж неї усі країни, ти ж ніяк не допливеш, хіба по якійсь річці? Ні, от щойно в мене стався географічний тупічок. Я думав, що вони зі Штатів їдуть в Лондон, а з Лондона вже там якимось паромом до Європи, і з Європки вже в Швейцарію. Ні, ти зрозуміло, що в Швейцарії моря нема, там хіба якоюсь річкою. А мені здається, що Швейцарія прям тупо посеред Європи стоїть, тому що вона має з усіма межувати. Ну і точно нема прямого виходу до моря. The stamp on this crate confirms it came from America. That's quite a distance to travel. Цікаво, цікаво, цікаво. Що в нас тут? На візочку повезли хворого. Просто під наглядом ви пішли вперед. Ну, це єдине, де в нас залишається кров, правда? Ну ні, в нас так ніхто не відповідає за кров. Це єдине, що може бути. Окей. Таке питання. Їх доправляють сюди? Чи звідси їх доправляють кудись? Ну ні, якщо наш зник в Лондоні, та їх сюди доправляють, вони сюди приїжджають, не звідси їдуть. Окей. Ще раз, а в чому різниця цих двох? Стоп. Чо? Ще раз. Ще раз, чому різниця між цими трьома? Чат? Так, дивіться, перший. Чувак стоїть з візочком. Той, що в лівій труні, просто лежить. Той, що в правій труні, просто лежить. Ок. Ок. Наступний. Чувак стоїть з візочком. Той, що в лівій труні, просто лежить. Ага, той, що правий, намагається бикувати. Окей. І наступний. Ні, ну це точно відпадає. Цей тип мертвий. Оцей тип гарантовано мертвий. Тобто в нас є два варіанти. Або вони обидва мертві доїхали. Або
Цей доїхав мертвий, а цей доїхав живий. Що ми тут ще раз тебе знайшли? Кулон. Місце для повітря. I doubt that one could survive such a journey with this little water. Навряд чи води вистачило на всю подорож. This is the same design as the one from London. Кулон ти з собою не забрав. Dirt and sweat. They were locked in here for days, judging by the smell. Але бруд і піт. Тобто якийсь час ти тут точно був. Мертве тіло не потіє. The kidnappers even provided airflow. How generous. Цікаво, чи ти вижив. Це в нас єдине питання. Але води б не мало тобі вистачити. Що, ви обидва загинули? Ти лежав, смердів, пітнів, тобі не вистачило води, і ти від'їхав, і ви обидва померли. Блін, це виглядає реальніше. Але, якщо до них будуть кожен раз доїжджати мертві тіла, то це забирає абсолютно всю логіку, тому що те, що ми з вами знаходили тут, це прям там хрестик точно віруючи людини. О, напис грузицький, тобто хтось сюди доїжджає. An Orthodox reliquary commonly found in Eastern Europe, now in a cell halfway up the Alps. Окей, що в нас третє? Цей точно мертвий. Лівий гарантовано мертвий. З правим не зрозуміло. Давайте з цією штукою спробуємо побавитись. Тут що? Ага, це типа приїхали люди, їх тут запакували, а це приїхала труна. Ні, точно приїхала труна. Що, він живий? Просто не так довго їхав. Ну, це єдине, що в нас під питанням. Тут питання нема. Ну так, якщо ти когось потягнув, і в тебе хтось впав і вдарився головою, то мав би хтось один вилізти. Так. Давайте лишати, що він виліз, і ви, відповідно, розвантажились так. Так. Воно так збігається, окей. Ну, тому що логічно, якщо обидва здохли, то нікого б він тут не бив. Думаю, що ми праві. The carriages were back through these doors, and they began to unload their cargo in secret. Next, the crates were opened, freeing their passengers. Not everyone survived the journey. Dirty, exhausted, and dehydrated prisoners were then herded into cells. But all the cells are now empty, and I have not located a morgue. Time to find Hell's Door. Вас тут палять, напевно. Так само, як і речі.
Простенька справа про зниклого слугу перетворилася на масштабне розслідування масових викрадень. Слід брудного Сомерса та викрадених людей веде прямісінько до Швейцарського інституту Чорний Едельвейс, що спеціалізується на психічних захворюваннях і залежностях. Професор Кейлер заснував цей заклад у 1789 році, а наразі його очолює професорка Гайгакс. І оцей професор Кейлер був дуже незадоволений нею, те, що ми читали. Іноземців мають проводити крізь потаємні двері після того, як підготують камери. Цей прохід має бути десь біля заднього входу. Окей. The doors can be opened for deliveries. Намертво зварено. Прям намертво зварено. The doors can be opened for deliveries. А тут більше нічого нема. Окей, давайте дівчинці віддамо ляльку. Тут я думаю, що все буде заварено. Окей. Маємо віддати красуні ляльку. Ти десь тут була, правда? I will make them pay for what they did to Heidi. I believe I have found your friend. Heidi! Oh, poor girl. What did they do to you? Shh. It's all right now. Everything will be all right. Please, Gerda, now I have found Heidi, I need some help from you in return. Shh, Heidi. We should thank the man, don't you think? Давайте спочатку біле будемо питати. How did you end up in Block B? The nurses say I'm prone to violent outbursts, but they're wrong. I just do what Heidi tells me. Have you ever met Professor Becker? I remember him. He was in charge here before that witch Gygax. But I haven't heard his voice for a long time. Too bad. He was nice. Professor Gygax seems to rule this facility with an iron fist. Do you know anything about her? She's sick. She did nasty things to us. Separated me and Heidi just for fun. Before she got here, this place was all right. Tell me all you know about those funny-talking people. We'd hear their screams. The guards would take them down the corridor behind you and they'd disappear. And the screams would stop. Їх забрали I за shall двері, і крики get reacquainted. припинилися. Це має бути якась велика... Якщо вони ще кажуть пекло, це має бути якась кремаційна. Має бути щось з великим вогнем. Ми вже один такий зал проходили, але це не він. I was so scared I lost you, Heidi. То зачинено. Що ж там я останнім сказала? А можна подивитися мій тупо діалог? Я бачив ляльку з таким ім'ям, лялька тепер знову.
Окей, а якщо ми тепер зможемо піднятися наверх, тому що в мене є лікарські речі. I didn't know what to do without you. It's okay. You don't have to be afraid anymore. I still love you, Heidi. Despite what they did. I still love you, Heidi. Окей. Despite what they did. Я більше не бачу, що ми тут можемо зробити в цій частині. Думаю, що нічого. Стоп. Ага, це ж просто повернення назад. Без стоп. Що, давайте ще раз заборонену зону пробіжимось? Якщо нічого, то повернемось до блоку. Блін, ну це місце класно підходить, але ну тут людину не спалиш. Ну воно замале. Але там, де один вихід, можливо, там і другий. Ні, тут нічого нема. Подряпане. Something has been moved through here. Опа. This seems to be a locking mechanism. The whole thing must be a door. Опа. Опа. Як дістати ключ від пекла? Свідчення Герди. Розслідування таємниць, певно. Ні. А якщо через ліфт, наприклад, і... Так. А тут тоді щось типу так. Тільки ліфт. Що ж третє цікаво. Свій 50 приїхав додому, зайшов на трансляцію Шерлока. Смакуючи приємний вечір, поставив на стіл біля ліжка колу, келих, нарізку хамона із сиром. Вирішив, що насиплю собі чіпсів у п'єлку. Ставлю їх, чхнув, вгадайте, що вже перестелив ліжко та хто вже перестелив ліжко та пропилисосив, співчуваю, пане Свісі. Але думаю, що далі ваш вечір буде не гіршим. Слухайте, не вистачає чогось. Якимось чином не вистачає чогось. Хоча гра мені чітко каже, що я маю зараз зробити висновки з розслідування. Але в мене тупо не вистачає однієї сюди. Ха. І це не вона. Але ти хочеш, щоб я зараз зробив висновки? Ти взагалі хочеш, щоб я про це з кимось поговорив? Ха.
Очікувано цікаво. Стоп. Чи реально ніяк? У мене просто нема третього фізично? Окей, ну єдине, з ким ми тут можемо поговорити, це наша лялькова подруга. I will make them pay for what they did to Heidi. I found Hell's door, the one that made the foreigners silent, remember? How do I open it? Gerda, please, I cannot get inside. You have to tell me how to open it. How can you speak to me like nothing's wrong? Can't you hear Heidi crying? Look at her! Look! She's suffering. I can't even hear my thoughts over her screams. Poor Heidi. We will fix you. I promise. We will fix you. Leave it with me, Gerda. You're going to be good as new. Знайдено місце для розслідування. Лялька тепер знову в Герди. Вона наполягає, що саме Гейді все знає. Якщо хоче отримати відповіді, треба полагодити ляльку. Мені знадобиться 2 гудзики, нитка, клей, цвяхи. 2 гудзики, нитка, клей, цвяхи. Окей. Щось точно має бути тут. Нитка є. Відірвані гудзики є. Що ти хотіла? Ще клей і цвяхи. Була частина, де були усілякі пили і всіляка дрібнота. Десь ми повз них точно пробігали. Але мені здається, що не тут. Ні-ні-ні, це десь раніше було. Десь там точно був такий великий чи ящик, чи навіть труна була. Там були сокири, різні пили. Всяка фігня. Не тут. Що, назад повернутися? Наприклад, туди, звідки ми прийшли, де перехід. Де ж це бачили? Чи не задалеко я вже пішов? Ні, не задалеко. Ідеально. Будівельний клей. Сюди. Трошки і ржаві цвяхи. Сюди. Я знайшов декілька гудзиків, вони достатньо ниток, я знайшов клей, я знайшов цвяхи. Усе готово для ремонту Гейді. Дально. Will this help fix your friend? Give it to me. How is she feeling? Everything will be all right, Heidi. Everything. Gerda, I have a couple of questions.
Yes. Виглядає здоровою. Take your little mouth, Gerda. You've said enough already. She won't speak no more. Now it's only Heidi. You helped me, and I didn't cut out your eyes. So we're even. Now go! Яка чудова лялечка. Heidi, there are things I need some clarity on. Ask if you dare, but if I get bored, there will be consequences. Окей. Розслідування. Свідчення. Двері. У цьому притулку коїться щось моторошне. Пацієнта молоку А. Волоцяє пацієнт, який вважає себе неповнованим. Ну окей, блін, розслідування, тут просто дуже багато інформації. Або секрети. От мені подобаються оці два. Я думаю, що якийсь з них має бути цікаво, блін, яке. Давай таємниця. You bore us. Look, Gerda, the man is insane. The professor would treat him like she treated us. Heidi, Яка there are краса. things I need some clarity on. Ask if you dare, but if I get bored, there will be consequences. Окей, малеча. Розслідування. Свідчення. Окей, або це, або це. Розслідування беремо. I found Nice. Hell's Door, but it's locked. Логічно було, що Is або there те, a або way те. to get in? Hell's Door? Never heard of it. Так, почали ми з розслідування. Окей. Блін, вони обидві ненавидять професорку Гайгакс. Це може бути непогано. Тепер і таємниця може бути непогано. Блін, і свідчення. Ой, скільки ж підходить. Давайте свідчення. Це просто логічніше до першого. That's Nice. not true. You, Gerda, told me that Hell's Door makes people silent forever. And you believe that snotty little girl? I'll personally ensure that she never dares to speak again. Як же добре. Такс. Ну, блін, це мало бути. Пацієнти були. Хоча може бути і це, як докази, скільки було пацієнтів в блоку, яких не рятували. Ох, важко з останнім. Чому Генді все приховує? Ну, блін, це найкраще. Professor Gygax Nice! repeatedly scarred your body and mind. You are not Добре. protecting Hell's Door.
You are simply afraid of the consequences were I to enter. Блін, як же тут неочевидно було це скласти все. Choked on the blood and bits. You could, but then you would live the rest of your life in fear of Professor Gygax. I can make that feeling go away. How? I can stop her. But the key, Heidi, the key to Hell's Door is critical to stopping Professor Gygax. And I think you know where it is. Tell him! But you said And now I say tell him! the professor. She has a special key. Keeps it close and only brings it down when new people go through. Behind those closed doors, those people start to sing. Oh, they sing in so much pain. Gygax. Of course. Thank you, Gerda. Heidi. I must leave. Leave? You joke. Nobody leaves the Edelweiss. Now you will be with us forever! Мої маленькі красунечки. Ой. А оце якраз, напевно, і останні свічні, яких тут не вистачало. Ватсон має бути в кімнаті для гостей, що поряд з кабінетом Гайгакс. Можливо, доктору вдалося би дістати ключ, а потім скористатись кухонним підіймачем, щоб спустити його в комору. І через це вони могли крутити його, тому що ми його маємо прокрутити, коли нам Ватсон це вже закине. Окей. Як отримати допомогу Ватсона? Успішне проникнення Ватсона. Справжній кухонний ліфт. Ні. Треба допомога Ватсону, окей. Перекрити шлях. Цікаво, що ти другим сюди ставиш тоді. Ну, має бути ліфт. Окей, пацієнт, що вважає себе Наполеоном Бонапартом, міг би стати в пригоді. Його звільнення допоможе створити відволікаючий маневр, що дасть мені можливість зв'язатися з Ватсоном на першому поверсі. Господи. Ну це тільки... Це ти... І ніяк інакше. Окей, що ви, мої красунечки? Вас вже і не видно. Ну, гарного вечора, дівчатка. Окей, валимо назад. Сюди ми не зможемо пройти поки що без ключа. Ок. Тут нічого не з'явилося. Все, валимо назад. Нам потрібен хворий Наполеон. Наполеон? Привіт. Так, ну поїхали по черзі. Ліве десь на одиничку, мені здається, правда? Ні, на двічку. Це десь теж 2-3. Думаю, що 3. Добречко. Це на 1. 3, напевно, теж. Окей, це десь 2. Чи навіть одиничка. І все ж таки 2. І останнє десь трієчка. Раз, два, 3. І навіть 4. Кусь. За 7 замками. Який чудовий. Ви не можете повернутися після виходу. Переконати, що завершили всі справи. Та всі.
Тут все було, тут все було, тут все дослідили, тут все розставили вірно. І все. At last, you came to your senses. My humble apologies, Emperor. Spare me your groveling, Englishman. Of course, you are right as ever, for you see, time is of the essence. The royalists have risen again, and your darling Josephine needs you. Paris needs you. Mon amour. But the guards upstairs in reception stand in your way. Ha! They will pose no problem for the likes of me. Merci, Englishman. When I return to Les Tuileries, I shall make you a general. Oh, you are too kind, Emperor. Now go. Your freedom awaits. I am coming, Josephine. Це чудово. А тепер ми пограємо трошечки за Ватсона. Over here. Holmes, what are you doing here, and where did you get that outfit? It is unimportant. I require your assistance. Та ні, точно сваритися ми не будемо. What is happening, Holmes? I need an explanation. It's quite simple. I created a distraction so that I could tell you something important, and in turn, I need you to acquire something important for me. How can you call any of this charade simple? Watson, we can discuss this later. Time is of the utmost importance. The kidnapped people may still be here. This is what I know so far. What? You really found all this on your own? Focus, Watson. I need you to find a key. It will be most unique. All the details are in my notes. Logic dictates that Gygax will keep it near her. Once acquired, you must get it to me. Perhaps the kitchen dumbwaiter could be of use. Holmes, I can't do this. I'm no spy. Yes, you can, Watson. You are unfailingly dependable. Dr. Watson, visitors are not permitted back here. I'm terribly sorry, Mr. Kuntz. After the war, my nerves, I fled all that commotion. It is nothing. A patient attempted to escape. He will not get far. Now, if you would like to follow me. Чому цікаво, до Ватсона в них нема питань. І Ватсон їм ок. Певно, тому що лікар. Blood in the water. Someone must have washed their hands here recently. What have we got ourselves into, Holmes? Опа. Це мені подобається. Perhaps I should take this. For all I hope it won't be needed. Did a child make these? А що там вона намалювала? Кошенятко. Дві пташки. І вогонь. Окей. Та, це вона і є, це лялька. Цікаво, що вона намалювала. Ah, Dr. Watson. Just the man I wanted to see. Professor, I'm surprised you're not trying to catch that escapee. Please, my time is far too valuable. I hope Nurse Kuntz has been taking good care of you. He has certainly kept me out of trouble. Professor, it is time for your appointment with your next patient, Mr. Wolf. Herr Wolf can wait until tomorrow. I wish to speak with Dr. Watson. As you wish. You still see patients yourself, even as the director of this entire facility? Only the important ones. And yet I rarely get to pick the brain of a man like yourself. I think it is time we got to know each other, no? I'm afraid there's not much to know. I'm just an average chap living a rather prosaic life these days. Dr. Watson, those of us who pursue knowledge are anything but average. Now, who are you?
Та ну лікар. Ну ми представлялися як доктор. Іначе поки що з цим нема проблем. Письменник точно жахливо. Для закритого закладу, де щось відбувається. Це точно погано. Ця історія, ну, типу, 50 на 50, але лікар, як на мене, тут найкращий. I'm a physician in search of a stimulating career. I have patients, yes, but admittedly, I'm more interested in the cutting edge of medical research. So when I read about the Black Edelweiss and your work on the healing of minds, I simply had to learn more. I suppose my Edelweiss was always destined to attract other curious minds. But before we continue, I want you to understand one thing. A broken mind can never be truly healed. Ah, I see. So, what exactly do you do here? It is simple. If you cannot fix a person's nature, you must force them to forget it. Surely there are other methods of treatment. How naive. You remind me of a man I once knew, Professor Becker. But we do not speak of him anymore. A colleague? The former director here. One day he realized that Edelweiss had outgrown him and had to leave. You of me already, Doctor? I was simply admiring your office, Professor. Apologies. While I am pleased you appreciate its practicality and appearance, we were discussing bigger things. Was my conversation boring you? No, not at all. I merely... No, I understand full well. You're not seeking conversation. What do you mean? It is obvious. Your mind craves truth, but not in this form. You must witness a practical demonstration if you are to learn. I'm certainly intrigued. Would that be possible? Of course. I propose a journey between the jury of the human brain. You will not leave without being truly enlightened. Kunz, take Dr. Watson back to the courtyard. Then tell the nurses to prepare the operation room and the girl with the doll. Yes, Professor. Our preparations will take a little time. I will come for you soon, Doctor. Це нам зараз Гейді проведуть. I hope everything is to your liking, Dr. Watson. Окей, що тут ще є? Кухня. Did you hear that a patient escaped? All the guards rushed off to find him. Looks dusty but functional. Oh, we never use that. I think it connects somewhere downstairs. Окей, коли заберемо ключі, можемо їх притягти сюди. Але для початку потрібно їх забрати. I suppose it will be one less ungrateful mouth to feed if he dies out there. One time, it took them 5 days to find the patient. They found him frozen in the snow. I heard his arm snapped right off. If anything else goes wrong tonight, we'll be all out of stuff. Окей, більш нічого не бачу. Окей. I'm struggling to remember something. It's something familiar. If only I could place it. I must think. Поезія пацієнта. Моя чарівна альпійська квітко, без якої не пізнаю я себе. Твій голос навіки бринить у серці. Чому ж відпустив я тебе? Мені та буря аж під шкіру, всі думки немов пусті. З яким капітаном, яким кораблем мені прибути туди, де є ти. Холоди, темрява, стіни, закопчені та мращого місця я й не знаю.
Я вільний, хоча й в неволі, то чому ж я падати маю? Щось крутиться на кінчику язика, але що це, що я міг забути? Окей. Ні з чим в мене не асоціюється з того, що ми до цього бачили. Maybe if I write another poem, I will remember. Окей. This area is off limits. A patient has escaped. Ага, там за ним якраз кабінет, де у нас тусив Шерлок. I want them to fly. Miss? Too bad my parents had to leave so soon. I haven't seen them for months. When people shout, all I want to do is find a dark corner and hide. I can't bear it. Professor Gygax says I can return home as soon as I'm better. I hear them scratching. Don't you hear it? Це щось типу бібліотеки там або ресепшена. A visitor? No, no, you shouldn't have come here. Get out while you can. Give it to me. No, I don't want to. Why not? You're mean. That's rude. And I'm not. You're lying. Опа. Ти літаєш? Did you see my son? He's such a sweet boy. Minor birds, if I'm not mistaken. Beautiful creatures. Sad that they're caged here. Ой. Ага, звідси я і вийшов. Все? Ну, мав би бути кудись ще один прохід. I don't want a card block B tonight. Схоже, все. А, ні, ось де вони були. Добре, що розвернулися. I hope you're finding your room comfortable, Dr. Watson. Professor Gygax will have much to tell you. I can't just leave Holmes here alone. Більше нічого. Опа. А може Вульф це і є той самий лікар? A commemorative photo album. Been a while since I've been in one of these. Photograph seems recent. Просто мав би бути тут голова цієї лікарні. Good lord, that's a lot of records.
Звіти про пацієнтів Гайгекс. Жовтень 1879 року. Через необхідність більш серйозного лікування мого особливого пацієнта Вольфа переведуть до палати H2 на першому поверсі. Решту пацієнтів треба прибрати з мого графіка та перевести до інших спеціалістів інституту. Психічний стан пана Вольфа потребує постійного нагляду та негайного втручання для запобігання небажаним наслідкам. Грудень 79. Успішне проведення необхідних хірургічних процедур. Фізичне відновлення триває. Втрата пам'яті прогресує, але ще не є повною амнезією. Зафіксовано розвиток одержимості письмом. Імовірно, побічний ефект. Січень 80-го. У письмі пацієнта згадуються старі імена. Стійка ознака часткового відновлення пам'яті. Неприйнятний результат. Потрібна друга операція, спрямована як на лобову, так і на скроневу частки. Лютий 80-го. Операція пройшла добре. Пам'ять пацієнта не зберігається довше, ніж на декілька хвилин. Хоча одержимість письмом залишається. Загрозу усунуто. Призначено щоденний нагляд. А якщо це є цей лікар? Давайте ж раз на фотку подивимось. Що скажете, може бути? Photograph seems recent. А давай ми з тобою поговоримо ще раз. Де ти був? Це моя кімната. А твоя була за кутом, правда? You are Mr. Wolf, am I right? Oh, hello. Who might you be? My name is Dr. John Watson. I wanted to talk with you, if you didn't mind. Ah, doctor. I don't suppose you could help. I seem to have forgotten where I am. We're in the Black Edelweiss, Mr. Wolf. It's an asylum in Switzerland, and you are one of its most important patients. But why am I here? That's what I was about to ask you. I can't remember. Sorry, I can't remember anything. It's all right, you don't need to push. Try to relax. Let the thoughts come and go. Now, what comes to mind? Я думаю, що він і є доктор. Mr. Wolf? Oh, hello. Who might you be? We just went over this. I'm sorry, but I don't think we've met. We were just discussing this facility, the Black Edelweiss Asylum, and why you are here. That name does sound familiar. Holmes, the things I do for you. Excuse me, who are you? And who's this Holmes fellow? I am Dr. Watson, and Holmes is, well, you could call him my imaginary friend. That's just a little joke, don't mind me. But why am I here, doctor? Am I sick? I'm sure I can take a look. Я тупо впевнений, що це є цей головний лікар. Одна сторона обличчя паралізована. Два глибоких шрами. Це операції, які йому робили. Сильні хімічні опіки. Так, це він. Пам'ятаєте, там було теж про хімічні опіки? Можливе зловживання медикаментами. Хворий через таке лікування. Ага. Ага. Dear Lord, what did Gygax do to you? Excuse me, who are you? Oh, never mind. Ах ти, як жорстоко. Ух ти, як жорстоко. Окей.
Як виманити Гайгак з її кабінету? Шановний стрімер вже щупав мету, яку деку робити в хесіку. Подивись на друїда, можна нажати знак оклику дек. Там є всі колоди, на яких я граю на стрімі і поза стрімом. Дуже важливий пацієнт, мені подобається. Взагалі нічого з цього. А якщо так? Добре, а якщо піти з цього просто? Не з цього, а з цього. Чому Гайгак займається Вольфом? Тому що це є лікар. Чи світлина радше. Та, давай світлину зберемо. Найс. Вольф — це колишній директор Чорного Едельвейса. Насправді ж, це професор Беккер, попередній директор Чорного Едельвейса. Наразі він страждає від серйозних проблем з пам'яттю, але все ще зберігає здатність писати. Окей, ми це з вами зрозуміли і тепер достакали всередині гри. Окей, і тепер давайте забирати цей висновок і завдяки цьому намагатися її діставати. Ну точно це має бути пов'язано з ним. А якщо так? Використати Беккера, щоб витягти. Якщо Беккер іще здатен писати, можливо, його лист зможе привернути увагу Гайгакс. Окей. Це було непросто, але ми це зробили. Hello again. You won't remember me, but we've met before. I am Dr. John Watson, and you are Professor Becker. You were the previous director of this facility, the Black Edelweiss. Professor, really? Actually, that name does sound familiar. Wait. Let me write it down. I try to recall memories through writing, but they always feel just out of reach. As a matter of fact, I have more for you to jot down. Oh, yes, please, anything. Professor Gygax did this to you. She made you forget everything, even who you are. But we will play a trick on her. We will write a letter so that she learns her lesson. Put down what I dictate. Dear Professor Gygax, your vile work has ruined countless lives through needless suffering. Your methods serve nothing but to show your own sick emotional state. You will be brought to justice, and the world will know your cruelty. And by the time you make it to my cell, the police will already know the truth of how you came to be director of this asylum.
Signed, Professor Becker. There. It's done. Now, hold on a minute. Who are you? My name is John Watson. I'm a doctor from London, a veteran of Afghanistan, and I wish to be a writer, though deep down I fear I lack the talent. And presently I'm risking my life to help my brilliant detective flatmate in the pursuit of a cult of kidnappers, even as I fear it may destroy him. I'm tired and hungry, and I have not had a good bath in weeks, and yet despite it all, I feel alive. Any more questions? Good heavens, sir. You're as mad as they come. Це було гарно. Окей. Excuse me, who are you? I don't know why I keep doing this, expecting something different. One of the patients asked me to deliver this note. It's for Professor Gygax. Thank you, Doctor. Leave it with me. Unbelievable. Kunz, with me. Тепер нам потрібно швидко поцупити ключ. Лист від банку з Нового Орлеану. Шановна професорка, нещодавно ми отримали колекцію рідкісних каменів від нашого спільного знайомого. Наразі самоцвіти продано ювеліром з Луїзіани, чиї декілька пропозицій набагато перевищують оцінку вартості каменів нашим експертам. Остаточно узгоджена вартість продажу 11 самоцвітів становить 12550 швейцарських франків. За вказівкою нашого клієнта ви отримаєте 2/3 цієї суми, перераховані вашому повіреному, як завжди. Як і раніше, наша конфіденційність гарантована, і ми сподіваємось на подальшу співпрацю з вами та вашим видатним покровителем. З повагою, Джефрі Скотт, представник банкового дому Грея, Новий Орлеан, США, січень 82-го. Ось це цікаво. Видатним покровителем. Видатним покровителем. Окей. Цікаво, що за видатний там покровитель. An Edelweiss relief about 2 inches in diameter. This must be what Holmes was after. Close, but I don't think this is the key. This is too small to be what Holmes asked for. Грудень 79-го. Щоденник Гайгакс. Я вже 3 місяці очолюю Едельвейс замість Беккера. Не всі мої колеги схвалили нові правила, тож тепер я тут єдина професорка. Не біда. Кадровий дефіцит легко вирішить найм кількох сильних санітарів. Нарешті моя робота може процвітати, і його недалекий розум не заважатиме. Березень 80-го. Від Р надійшов перший платіж. Наша угода справді пов'язана з ризиком. Однак, якщо він людина слова, маємо безмежні можливості. Прибула перша партія обраних. Р надіслав широкий вибір зламаних розумів. Попереду багато важкої роботи, але безсумнівно також корисної для моїх власних досліджень. 2 зайці одним пострілом. Ну, це, я думаю, що йде мова про те, щоб сюди доставляти людей. Як ми з вами бачили в труні. Чи є тут ще щось цікавеньке?
Nothing special about this. Ну, схоже, що все. Давайте так, пробіжимося швиденько просто. Одним оком. Нічого більше не бачу. Бом. Куди ми це маємо віднести? Нагадайте на мені, де ми домовились з Холмсом зустрітися. Чат? Хто пам'ятає, де ми домовились зустрітися? А, на кухні ліфтом відправити. Все абсолютно вірно. Дякую. Бом. Абсолютно праві. Так, ключ ми вже знайшли. Цікавенько. Тільки в один бік вихід, правда? It's sealed tight. I can't exit the same way. Вибитий зуб Tooth of an світла adult male, емаль. likely lost in a beating. Only a couple of days old. Яка краса. Нікуди більше це не дотягнути. Цікаво. Ага. Сталевий ланцюг. The inside of the cuff Обвішаний. is worn. It's been used often. Яка краса. The writing is mostly gone. Phonetic symbols, perhaps. Це вони їх так мові, напевно, вчать. A wax cylinder. There is something recorded on it. А тут вже цікавіше, я дивлюсь, пацієнти сидять. Рукописний лист. Професорко,
Довіртеся моєму провіднику, світлу безодні, адже він просвітить наших обраних. Переконайтесь, що він присутній і що наші обрані промовляють лише священні слова. Аж ось почнеться транс, і ми ще на крок наблизимось до Всесвіту по той бік. Ваша робота важлива, оскільки багато хто з нашої пастви не розмовляє нашою мовою, а час має суттєве значення. Найкраще працювати в групах, проводячи хоча б один сеанс в день протягом тижня. Звичайно, найбільш скептично налаштованих членів доведеться приборкати вашими руками. Тим часом я продовжую свою роботу над фізичним методом підтримки стану трансу за допомогою світлових хвиль, випромінюваних лінзами Хайлейда. Нарешті мої люди в Новому Орлеані зв'яжуться з вами стосовно нової партії обраних. Звільніть для них місце, як завжди, R. Знаєте, такий цікавий момент, що ваша робота важлива, оскільки багато хто з нашої пастви не розмовляє нашою мовою, а час має суттєве значення. Цей R спілкується, певно, теж німецькою. Ну, тому що явно не англійською не спілкується в Новому Орлеані. Окей, в нас є перша про нього зачіпка, те, що він, певно... Хоча вони тут німецькою зі мною говорили чи французькою? Ні, німецькою. Бо в Швейцарії ж скільки там? 4, та, здається? Офіційні мови: німецька, англійська, італійська, французька, напевно. Напевно, ця четвірка там. Окей, точно не англомовний. Дорогоцінні камені у банку. Мій господар наказав відправити першу партію обраних. Вони прибудуть протягом 2 тижнів. Не підведіть нас. А господар твій R. Looks as if it's been recently used. Записник професорки Гайвекс. Нарешті новий метод почав демонструвати прогрес. Рівень успіху становить 4 з 10, а невдалі випадки не реагують на будь-які зовнішні подразники. Тим не менш, фонетичну систему можна визнати беззаперечним успіхом. Незалежно від рідної мови чи місця походження, люди навчаються вимовляти наспів бездоганно. Вони вчать його швидко та вільно. Я думаю, що там іде мова не про англійську і не про німецьку. Я думаю, що там іде мова, якою вони їх навчають. Окей. Вони вчать його швидко та вільно, попри відсутність повної розумової автономності. На жаль, одна з обраних осіб продовжує опір. Ізоляція та позбавлення призвели до посилення непокори. Переговори викликали ще більше люті, навіть після прямого видалення лобової та скроневої часток, здається, залишилося лише вроджене бажання чинити опір. Не можна дозволити цій обраній особі забруднювати розуми інших. Висновок неминучий. Ця особа не має жити. Я простежу, що ви її відправили до колодязя. А можливо, їх і не спалюють. Можливо, їх і скидають. A very professional brain dissection. Бідні пташки. Новий Орлеан взагалі у Штатах, я ж тому і кажу, що точно не з англійською. Dynamo machine provides electrical stimulation for the person in the chair. Це у нас електротерапія. Full grain leather straps, impossible to escape.
що ж вам тут показують? Якісь слайди. Цікаво, що на них. Ніде можна включити. Блін, я пощонку. Ну ладно. Get out of my head! Your iron fisters devoid of soul. Find reverence for the one and tremble. Great Lord! Left your surrender your soul and become a servant of Please! No more! Stop it! Watson! John! Somebody! wretched mortal. Do not fear what is to come. Let him rupture our world anew. Awaken and let the World behold! Знаєте, що ще підтверджує? Out of the abyss is the light from the abyss. Get out of my head. Що ще цікаво? Ми з вами кожен раз, коли нас прямо лагає, от коли ми говоримо там з іншими створіннями, коли лялька з нами говорить, це відбувається лише і тільки з персонажем Шерлока. Ми з вами вже грали за Ватсона двічі, і з ним такого ні разу не було. Навіть моменти, коли у нас була частина завершення другого акту, то Шерлока лагало, а за Холмса за Ватсона ми питали, чи з тобою все окей. І знаходячись в тому самому приміщенні, ми не бачили те, що бачив Шерлок. Можливо, реальна історія про якесь, не знаю, якесь отруєння, якийсь вплив. Ну, типу, що частина Ктулху тут – це частина того, що відбувається в голові Шерлока, а не в реальності. Лагає тільки його. Та й не тільки шизофренію вертольотів, багато чого лікували. І тут нічого нема. Правильно розумію? Тупо нічого. Нічого. Hydraulic elevator, how ingenious. Watson? Holmes, What are you still doing here? still? I was trying to find more information. Did you think I was just going to sit in my room twiddling my thumbs? I only asked you to find the key. I had everything else under control. Says the man who looks like he saw a ghost. I'm fine, Watson. You're hardly fine. You reek of congealed blood and chemicals. What did you see down there? Never mind me. Where's Gygax? I'm afraid she's over there. I found her like that when I entered, on my word. What? She was our biggest lead. Yet another wrinkle in our investigation. What do we do now, Holmes? Hush. Let me think. Опа. Опа. А це цікавий плот-твіст. Кого, а її вбиту я точно був не готовий знайти. The pencil is buried deep all the way to the brain. Олівець. Instant death. Якщо ми реально тобі трошки пам'яті відновили, і колишній професор тебе зафігачив, або твій помічник, який бере все на себе, був тут як варіант підстраховки, і коли він зрозумів, що все йде не за планом, він тебе і прибив як дуже цінний
Істочник інформації. No traces of blood on her clothes. Must have got on her white overcoat. The patients here wear the same robes. Сіга. І ще димить. І ти хотіла забрати дівчинку з лялькою з собою? Heidi, how did it end up here? We'd better inform the local police about this. You're right, Watson. But first, we need to determine where our case goes next. Тут все в кабінеті. Окей, давайте тут побавимось. Куди докази ведуть нас далі? Записка професора Бейкера, восковий циліндр. Куди докази ведуть нас далі? Лист з банку з Нового Орлана. Точно, це наш наступний крок. Телеграма з Нового Орлана. Ще один наступний крок. Записник професорки Гайкакс дуже добре підходить. Щоденник ще краще. Ну, телеграм і лист очевидно. А третє маємо докинути. Записник. Ні. Рукописний лист. Кілька доказів ведуть нас до Нового Орлеану. Схоже, що викрадачі заручилися підтримкою банкового дому Е.В. Грея задля збуту коштовного каміння. We've got what we needed, Watson. This conspiracy reaches further than we thought. I don't suppose you've ever been to New Orleans? You are joking. I seldom do. Let's go. There's no time to waste. Ми відправляємось до Нового Орлеану, пані та панове. Психлікарня крута. Holmes? You seem troubled. I'm not troubled, Watson. Блін, не знаю, як вам, а мені поки що ця історія дуже подобається. It would be natural to experience some feelings of shock or fear. І є такий моторошний відтінок, і при тому його не занадто багато, тобто хоррор навіть близько ця гра не є. Але справді моторошне, кріпове. Серійне не тільки вбивство, а ще й викрадення. І поки що гарно пов'язано. Сподіваюся, до кінця не розчарую. Should you see me cracking, John, I must ask you to intervene. Nothing compels us to pursue this matter further, Sherlock. We can return to London, report what we have discovered. Let more capable hands take over. Alas, there are no such hands. Were we to abandon our quest now, I fear no other would succeed in our stead. We know nothing of what awaits, what dangers lurk in the darkness.
Nonsense. We draw nearer to New Orleans with every passing minute, and thus closer to the answers we seek. Those answers, for all their perversity and improbability, will, nevertheless, be the work of men. And that is a work I have studied well. So be it. I know you to be a diligent author, but if I may make one request. Kindly omit my mother and her suffering from your tale. Of course. Thank you, John. Якраз Chapter 1 побудований навколо цього. В нас буде частина потяга. Цікаво. Так, відбіжу на одну хвильку і продовжуємо, друзі. Продовжуємо. Потяг в США. І не сподіваюся, що зі Швейцарії все ж таки до Нового Орлеана ми не потягом будемо їхати. Я думаю, що назад до Лондона, а звідти вже якимось паромом. Сподіваюся ж таки, що потяг не до Штатів буде йти. Бо доведеться тоді трошки під водою лупити. А ні. Розділ 4. Сторонні. Або Outsiders New Orleans. Вибачте, пане Чіф, все ж таки потяг до Нового Орлеану був. Holmes, after our trip to nippy Switzerland, I can certainly use some of this new world heat. Do not get carried away, Watson. What we could certainly use are answers to my questions. I know, but you look exhausted. Why didn't we find the hotel first? We shall rest when our investigation is over, and not a moment sooner. I shall ask you to handle our bags while I search for the bank. As you wish. Oi! Stop it, you! Our luggage! Good Lord, what have you done? That's my stuff. I'm sorry, mister. It was an accident. Що, все розпросипалося? Такс! Ні, ну все ж таки ми точно на якомусь кораблі сюди приплили. Ah, not an auspicious start, is it? Never mind, I'll handle it. You go on ahead. It's fine, it's fine. I'll just put everything back. Where are the socks? Окей. Нам потрібен містер Р. Це що таке? Опа, каміннячко. У банковому домі В. Грея відбудеться закритий аукціон. Вибачте, чорних опалів. Банк не розголошує походження цих рідкісних самоцвітів. Утім, представниця банку, пані Зої Клеменс, підтвердила автентичність кожного з коштовних каменів.
Буде чомусь тепер такі полюстки асоціюються лише і тільки з Diablo 4. І тут нічого цікавого. Адміністрація порту. Ну, привіт. Оголошення про зниклу людину. Сунь Тао, 34 роки, востаннє бачили в китайському кварталі. Департамент шерифа Нью-Орлеану. А тут я бачу, людей багато зникає. Чорні опали продаються з аукціону в банковому домі Грея. Our ship leaves tomorrow morning. No room for sightseeing then. Ого, наш корабель назад відпливає завтра вранці. More people missing here too. І тут дофіга зниклих людей. Причому вони їх обирають, схоже, що усіх підряд їм все одно на мову. Нарешті. Думаю, що вони обирають тих просто кого тихше і простіше звідси позабирати, а? Хто галасу тут не наробить? Поліс. Зачинено. Тут нічого сінького. Тут. Ніфігашечки. Ну, валимо звідси. Ну все. Тільки за цей будинок. Привіт, котику. Хто мявкає, кошеня? Бар-налігатор. Сорі. Боже, тобі яка локація здоровезна. Рибальський квартал. Ого. Хто ховається за А? Та ні, поки що навіть не близько в нас за кількістю. А може в людей можна попитати? I'm bone tired, but yeah, I help you.
Банк розташований через одну вулицю від гавані, ліворуч від головної споруди порту і навпроти китайського кварталу. Банк розташований... Банк розташований через одну вулицю від гавані. Через одну вулицю від гавані, ліворуч від головної споруди порту і навпроти китайського кварталу. Ліворуч від головної споруди порту. Do you know anything about this? Don't remind me of anything. Someone else might help you better, sir. Головна споруда порту. Mr. Frank Barney, right? Auction's about to start. Мружиться короткозорість. Захована бульварна преса. В кишені щось лежить. Бутерброд. Охоронець банку дуже яскравий персонаж. Покласти в кишені бутерброд і читати книгу під назвою Абел Лінкольн живий, ознака людини з критичним мисленням, яка ставить все під сумнів. Навіть незаперечну правду. Він постійно читання, яке, як відомо, може шкодити здоров'ю, в нього розвинулась короткозорість. Охоронець банку дуже яскравий персонаж. Покласти в кишені бутерброд і читати книгу під назвою Абел Лінкольн живий, ознака справжнього дурня і параноїка з жахливим смаком. Крім того, він короткозорий. Господи Боже. In the flesh. Now, if you'll excuse me. Well, hold up. Written invitation first. Can I present another piece of identification? Nope. That's why we send an invitation. Move along, mister. Ain't nothing here for you. Holmes, over here. Any luck? None. They're holding an auction, invitation only. The good news is, I know they have one. We need to find Mr. Barnaby. Who? Frank Barnaby, most likely a local. And do you think Mr. Barnaby will be happy to share his invitation? Let us first find him, then we can see if he is the generous type. Де ж тебе знайти? Can I ask you a question? Of course. Stop me when you've heard enough.
Місцеві кажуть, що він має власну крамницю в китайському кварталі, яка називається Таємничі скарби Барнабі. Окей. А де китайський в нас квартал? В інший бік? В інший бік. Сорі, вибачай. А, я думаю, що це і вхід до китайського кварталу. How marvelous, Holmes. A city within a city. Indeed, those lanterns are delightful. It is as though we have been transported to the Orient itself. Опа. Locked. No one's here. Таємничі скарби Барнабі. Rather unassuming for a jewelry store. Damn, he at it again. Barnaby still owes you. If he can't pay in greenbacks, he'll pay in blood. Can you satisfy my curiosity? I'm bone tired, but yeah, I'll help you. Ці панове кажуть, що Барнабі винен їм гроші. Він відомий алкоголік. І саме зараз пиячить у місцевому барі «Налігатор» у креольському кварталі. Його можна впізнати за жовтим капелюхом і зеленим піджаком. Креольському кварталі. Ну, давайте тоді пробіжимось. Ми його вже бачили, коли бігали десь знизу, але ще раз, щоб не загубитись, давайте пішки. Опа. Наш бар. This place. There's a Spartan charm, does it not? It does. My soul will always yearn for London's gloom, but it reminds me of Cordona in a nice way. Ми, до речі, майже в кожній локації бачимо цю гру. В Лондоні було в першому, біля лікарні було. І коли ми йшли перед тим, як нас перший раз пролагало з Ктулху, теж була ця штука. Так, а де вхід до пабу? Are you able to help me? No, I not heard about that. Sorry. Як туди зайти? Ні, ну серйозно. Barnaby, unconscious but with his eyes open. Look, Watson, the two of you are just alike. Oh, great. So I look like a haggard alcoholic. Щось є. Пане Барнабі, банковий дім Гре запрошує вас взяти участь в закритому аукціоні. Ми раді презентувати колекцію приголомшливих чорних опалів. Будь ласка, зверніться до співробітника банку, якщо маєте запитання. Наполегливо радимо вам одягнути свій найчистіший костюм і бути тверезим. Ще один неприйнятний інцидент, і ми будемо змушені виключити вас із нашого переліку аукціонерів. An idea. First, we'll need Mr. Barnaby's clothes. Holmes. Watson, time is of the essence. You will go to the bank, not as yourself, but as Frank Barnaby. Holmes, we look nothing alike. The hat and coat will do the heavy lifting. Just stay cool, play the part, and no one will notice the difference. Trust me. Holmes, must we really indulge in this farce? It worked in Switzerland, didn't it? Sure, if you redefine the word worked. Мені здається, Ватсону йде. Що скажете? Що, де там наш геній? Where's my cash, Frank? In the bartender's tip jar?
Where's the money, Barnaby? В нього питає тупо кожен прохожий. I'll wait here so as not to arouse suspicion. Mr. Barnaby. Right you are. Shop owner. Right. Your invitation, sir? Here you go. You okay, sir? Seem to have the jumps. I'm in a rush. Come on in. Точно критичного мислення там нема. Ой. Heavens, I've never seen gems so big. I simply must have them. Sorry, I'm just dealing with another client's request. Please wait a moment. Can you satisfy my curiosity? I don't want to disappoint you, but I'm clueless. Чорне пал, походження Австралія, вага 40 каратів. А, так це той самий. Тут всюди один той самий. May I ask for your assistance? I'm sorry, but I've never heard of that. This might be useful. I'll make a note. Банковий дім Грея дякує своїм шановним філантропам. Армітейдж, Ділард, Арнесон, французький квартал, Дж Аткінсон, Сент Томас, Картер, французький квартал, Чемберс Мішу, Клеменс, Енгел, Гаргнет, Говлет. Але тут нема жодного R. Єдиний R, який є, це ось цей. R. Картер. Тому що там чувак підписувався R і A. А в нас цілих 3. А R взагалі тільки одне. Жодного прізвища, яке починається на R. Тільки так. R. Окей. Morning, sir, and welcome to the E.W. Gray Banking House. The auction will begin shortly. Name's Zoe Clemens, and I'd be delighted to help you. Pleasure to meet you, Miss Clemens. I am Frank Barnaby. I do have some questions, if you don't mind. These gems are rather curious. What can you tell me about them? These rare beauties are black opals, all the way from Coober Pedy, South Australia. When they catch the light, the dark stone becomes a brilliant rainbow. It's something special. Forgive my curiosity, but who was the previous owner? Sir, I ain't at liberty to disclose them details. It doesn't say where these stones came from, no provenance, no previous owner. I'm starting to suspect they were illegally procured. What? We would never. I can assure you these gems were bought from one of New Orleans' most upstanding citizens, a philanthropist no less. If you would like to know more, I could get my manager. You old dog, Barnaby. Didn't think you'd sober up for the auction. An hour ago, you were 3 sheets to the wind. Oh, you know, I hold my liquor better than most. And the auction was an important business opportunity. An important business opportunity. Ha! What have you done with the real Barnaby? Well, maybe I'm drunker than I thought, mister. Mister? What's wrong, Frank? You're looking pale. Don't you recognize your old pal, Grub? Оце це настільки друзяка. Ух ти. Бля. Як би ти мав друзяку, не шерифа? Оце друг так друг. Ну просто.
Просто кайф. Мені здається, це саме те, чого нам зараз бракувало. Грізний модник. В Новому Орлеані шериф Граб – це є закон. Він досить девакувати, ретельно доглядає за нігтями і загалом дбає про свою зовнішність та імідж. Утім, за цим фасадом ховається безжальна людина, яка прагне влади і використовує оманливу зовнішність, аби замаскувати свою справжню натуру. Шериф Габ лише беззубий гавкаючий пес. Цей чоловік напускає туман, вдаючи з себе важливу персону в Новому Орлеані. Насправді він лише дрібне коліщатко у великій урядовій машині. Власне, шериф, незадоволений своїм становищем, намагається компенсувати нестачу влади сміховинними публічними заходами, помпезним зовнішнім виглядом і нахабною поведінкою. Ну, якщо в тебе тут людей транспортують до іншої країни в труні, а ти про це не знаєш, то я думаю, що все ж таки останнє. Цікаво, чи на щось впливає портрет, який ми малюємо. Sorry, Sheriff, but I don't have time for this. Now, Frank, when I'm talking to you, everything else waits. If I want to talk, you talk. If I say jump, you say off which pier. Do we understand each other? Yes, sir. Good. Now, while I have you, there's the matter of your outstanding fines. I've been more than reasonable, but I'm afraid the bills come due. Fines? Right. I'm afraid I don't have anything on me. That's funny. Ain't you at the auction? I was born yesterday, Frank. Now, assault, battery, disorderly conduct, that's serious stuff. You got off easy, but if you don't pay up, things get a whole lot worse. Look, Sheriff, I'm not actually... Whoa, whoa, whoa. Think careful now, because Frank Barnaby only owes us cash. But fraud, impersonation, that's weasel behavior. And you know what we do to weasels round these parts. Feed them to the Походу, я не вгадав з портретом. So, Frank, what's it gonna be? Here's all I have. Mighty fine of you. The people of this parish deserve peace. They don't take kindly to visitors. Don't miss that boat tomorrow morning, Doctor. Ого. Та, я думаю, в портрет ми неправильно вписались. Окей. Схоже, що на цьому тут, власне, все. Mr. Barnaby, were you wanting to submit a bid? May I ask for your assistance? I have no idea. You're talking about. Could you help me? I have no idea what you're talking about. Щось нас трошки попустили. Навіть не трошки. I told you, Holmes. I told you it was a bad plan. Now we're penniless and wanted criminals. Hysteria gets us nowhere, Watson. Tell me what happened. The sheriff saw right through me. He knew who I was from the start. Extorted me for every coin I had. Bah, all that matters is what you learned about the gems. I shan't discuss it while still wearing that blighter's clothes. I'm going back to the boat to get changed. You know, I think the look actually compliments you. Why bother changing it? Це Шерлоку не звикати, а цей незадоволений. Для Шерлока, я думаю, були ситуації погірше. Так, пане
перевдягати вашу доцю. Корабель наш ось цей, правда? Oh, bollocks, now our clothes are in the bloomin' water. It was like the luggage had legs of its own. Oh, Mr. Pratchett will have my head. I ain't sure what you did to the sheriff, but it must have been something real hairy to have him chuck your luggage off the pier. With respect, miss, have we met before? If you were the real Frank Barnaby, yeah, we would have. But where are my manners? I'm Lucy. And you are? John, I didn't mean to be rude. I've just had a difficult day, miss. Well, it's barely noon. And you've already made an enemy in Sheriff Grubb. The man starves his gators just in case someone crosses him. John who? Watson. Well, Johnny, if you plan on sticking around, you better change that suit, or Frank's reputation will catch up with you. And then you'll be a John Doe. Alas, I think one of those gators is currently devouring my spare clothes. You've got yourself in a fine pickle. All right, come on board the Nymph of Louisiana, and I'll sort you something to wear. The nymph? Is that what it sounds like? Why are you helping me? Well, let's just say you ain't the only one who's had run-ins with the sheriff. Way I see it, this city deserves better. Now quit your stalling and head on over to the Nymph. I'll be in room 6. This Mr. Barnaby is proving rather useful. Perhaps you're not so different after all. One more word, Holmes, and I'll hand you over to the sheriff. Sorry, was that John talking or Frank? Oh, go annoy someone else while I visit the nymph. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Опа. Are you able to help me? No, I've never heard of it. But I can help you with something else. Опа. Яка вона сказала? 6, правда? І не наверх. Красуня, як мені до тебе пройти? Благаю, відкрийте. Ага, можете не відкривати. Well, look at you. All dressed up with nowhere to go. I can't thank you enough. As I was saying, our journey has hardly gone to plan. We seem no closer to finding our missing people than when we left. Well, if there were anything to know, Champagne will know it. She's across everything in New Orleans. Look for her in the fisherman's village behind the Creole Quarter. Thank you again, Lucy. I shall make my way there now. Good luck, Johnny. Keep out of trouble. Просто ідеальна жінка. I knew the clothes would fit, but I didn't know how well they'd suit. Дякую. Так, Люсі сказала, що місцева жінка, яку зовуть Шампань, знає про все, то може допомогти. Шампань живе в рибальському кварталі. Ще раз, рибальський квартал? Що розташований за Креольським. Так. Рибальський квартал в Жук. Ага, звідси треба спочатку вийти. Ah, forgive me, Watson. The difference is plain as day. What a remarkable transformation from Barnaby. If we're critiquing wardrobes, Holmes, maybe you can explain why you used to roll just one sleeve up. Did you get bored halfway through? Ага, я знову граю за Шерлоком. Окей. Такс, рибальський квартал. Звідси теж не можна тепатись. Ну ладно. Досі не можна тепатись. О, звідси можна. 5 стрімів поспіль. Welcome, друже. May I ask for your assistance? I've heard about that. Let me tell you. Кажуть, що Шампань живе в рибальському кварталі у хатині на човні. У неї є 2 собаки. У квартирі на човні. Це схоже на будинок? У човні, і я бачу 2 собаки. Ну, привіт, косяки. Lafayette! Hush now. No offense, Sheriff. Them two don't take kindly to gents. Especially foreigners. How can Champagne help you?
Trip to the bayou? Feeding a huge crocodile? Some other time, perhaps. Word has it, you know everything that goes on round these parts. Maybe, maybe not. What you want to know? The bank in town recently purchased a valuable collection of gemstones from a wealthy man. What do you know of it? Sure. I hear everything. This time I tell you for free. Next time, you pay. Thank you. May have been 2 weeks ago. Rich man's butler sold him some black opals. And this rich man is? Don't know his name, only that he from the French Quarter. Folk back in town could take you there. That's all I know. You need a boat? I hire him out for dollars. Or a bottle of you know what. Thank you for the offer and the help. І вона нам ще й може дати лодочку. Це взагалі чудово. Так, хто ховається за А? Табличка з філантропами. Гарантовано. Допомога від Люсі. Ні. А якщо так? Ймовірно, це означає Арнесон. Найімовірніше продавцем самоцвітів, який підписався літерою А в телеграмі, з Едельвейсу був Арнесон з французького кварталу. Давайте до нього пробіжимося. Careful. Nolans may look welcoming, but not every smile is friendly. З французького кварталу. У нас є китайський квартал, адміністрація порту, креольський квартал. Are you able to help? Oh, I've heard talk. Перехожі радять скористатися екіпажем біля головної споруди порту, щоб доїхати до французького кварталу. Біля головної споруди порту. А як же нас без грошей то довезуть? Ви не можете повернутися після виходу, переконати, що завершили всі справи. Ну все наче. Ну так, тут доволі все лінійно, тут. Тут думаю, що ми завершили. French Quarter, and get us there fast. Не знаю, як вам, до речі, а мені лінійність в Шерлоку навпаки подобається значно більше. От ця частина більше схожа на Crimes and Punishments Devil's Daughter, які мені подобаються більше, ніж Chapter 1, тому що в Chapter 1 вони зробили для чогось відкритий світ, який повторює локація від локації, і він мені набагато менш подобається, ніж звичайна лінейна схема детективів. You know, Watson, the opulent mansions and stifling heat remind me of my time in the Mediterranean. Corona does sound Наскільки ми з вами? Do you think you shall ever return? I don't know. That place was home to some of my greatest memories and some of my lowest moments. От наскільки гарний сюжет в Chapter 1, і наскільки відкритий світ в нас з вами просто зжер просто мільйон часу. Найкращою справою був потяг, взагалі Crimes and Punishments, дуже крута частина. Тут питань просто нуль. Але мені насправді дуже подобається поєднання з хорором. З таким трилеро-хорором.
І поки що Chapter 1, от якраз якщо брати перед цим Шерлоком, то передостанній Шерлок, якого ми проходили, для мене прям залишається поки що найслабшим з усіх. Не через сюжет. Сюжет дуже класний. Лінія з Джоном цікава, і лінія з мамою дуже гарна. Але оцей open світ і тупо бігатня в нікуди, яка зжирала час, вона дуже дратувала. Як тільки Шерлок повернувся до лінійності, воно стало набагато простіше в геймплеї і в тому, щоб розуміти, що, куди і як. Просто без сумніву. Тут зачинено. І це ми десь сюди, напевно, йдемо. Lord, help me. Excuse me, miss. Are you all right? What is your name? Eula, sir. Waiting for someone, Eula? Yes, sir. My brother Davy. He works for Mr. Arneson in that mansion yonder. Been 5 days now since I last heard from him. Come now, why all the tears? Something happened to Davy. I feel it in my bones. Do you think he may have left the premises? No, sir. Davy, he ain't like you and me. He's smart in some ways, but he can't talk. Not a word. He's pure and kind. Fear not. We will look for your brother. One presumes this gate is locked. Is there any other way inside? There's another entrance through the stables you could try. That's where I meet Davy normally, but I couldn't get in. See, I couldn't find the key. It wasn't in its usual spot. Please hurry, sir. Find him for me. Частина 5. Жах на порозі. Маєток Арнесона. Давайте ще 5-ту частину пройдемо. Що скажете? 4-та була доволі швидка. Ви готові, Шерлоки? Давайте ще одну бахнемо частину. І у нас з вами залишиться якраз 6-7, чи там 6-7-8 якраз на наступний стрім. А 5-ту ще сьогодні точно я бахнув, щоб ми якраз з вами розділили на 3 рівних стрімчика всю історію. О. Здається, її брат вже в труні в дорозі в Швейцарію. Щось є. Давай, цікаво дуже. Мені теж дуже цікаво. No way in. Але тут зачинено, кажеш. Окей. А куди ж нам йти? Давайте з цього боку спробуємо. Змащений сліди багна часто використовуються. Сталеві, міцні, непошкоджені. Міцні, замкнені зсередини. Ну, якщо блізти, то радше через тебе. Всередині тільки коник. А це що таке? Важкий, вкритий пилюкою. Поламані стебла, щербаті краї. This must be the key to the stables. Сюдинц. Це правда, пане вертольотик. Все добре робите.
been suffering for days. It's dehydrated, Holmes. Without water, it will die. Блін, дати тобі водички. Yet I doubt there was peace around here. Це що таке? Cayenne pepper. Half empty. Or as Watson would say, half full. Блін, конику, я тобі десь водички взяв. В нього зневоднення там. Ну, напевно, якщо і буде вода, то десь далі прямо. Тут ніде воду не бачимо. Але пам'ятаємо про коника. Якщо знайдемо, то принесемо. Вода, вода, вода. This might be useful. Ідеально. At least that's one life saved. Боже, так хотів пити. Смачного, друже. Ну, блін, взагалі йому було добре 2 відра принести. Але ладно. Окей. Коника врятували. Тепер прийшов час рятувати людей. You did it. You're inside? Have you seen Davy? Not yet, miss, but we are on it. Please look for my little brother. Sir, if you find Davy, please come tell me. No way in. Здоровезний маєток. Ти який модний хлопчик тут живе. Знайдено місце для розслідувань. Цікаво, що саме. Може, ця галявинка? Ага. Корінь майже вирваний. Опа. Luxurious shoes, size 9. Невелика виїмка, відбиток долоні. Малесенькі долоньки. О, ти реально малесенькі долоньки. Ха! Look, Watson, animal prints. Тварина? Тварина? Це ж дитячі ручки. Look, Watson, animal prints. Ну ладно, тварині так тварині, вам видніше. These fingers were severed with a single clean stroke, but I don't see the thumb or middle finger. Великого і середнього? Тобто, окрім цих двох. Одним влучним ударом. Щось типу, ти так ставиш руку і чимось тобі зверху по ній б'ють. Окей. Окей. І щось ще одне ми не знайшли. Ага, от ще одні сліди. Boots, size 10. Мавпа? Мавпа може бути, до речі. Може бути. Може бути, це ок. З мавпою хороший порядок.
Ні, ну кінь сюди ніяк не підходить. Це просто мало інформації поки що. Це що? A scrap of silk, soft and elegant. Клаптик м'якого та елегантного шовку. Втрата крові, більша рана, тривале очікування. Людей було двоє. Одна була взута 42 розмір, інша в 44 розмір. Окей. Повз, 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 повз. Тож же після громадянської, це вже кінець 19 століття. Тут, типа, 82-й, там 84-й, 90-й якийсь, це вже після громадянської. Окей, пішли всередину будинку. Стоп. Сорок четвертий, правильно? The owner's footprints were shallow. А це будуть 42. Size 10. The heels are sinking into the ground. Ні. Look here, Doctor. Two sets of footprints left by the same person, yet they vary in depth. What do you conclude? Perhaps they arrived empty-handed, but left carrying something heavy. Precisely. I'll make a detective of you yet, Watson. О, ми не підемо всередину будинку. Я хочу всередину будинку. Так нечесно. Слідчі дії завершено. Окей, але ми ж зможемо потрапити всередину. Найс. Ah, do you smell that, Holmes? Something bad happened here. I know. Be prepared for anything. Місце злочину в маєтку. Багно з торфом, 44-й. Це, ми думаємо, що це власник будинку. Пане Арнесоне, приємно чути, що ви задоволені моєю роботою у вашому кабінеті. Це було одне з найскладніших моїх замовлень. Я зробив замок власноруч, щоб механізм відповідав усім вашим вимогам. Я додав магнітне гніздо, без активації якого замок не відімкнути. Як ви і просили, замкову шпарину так просто не побачиш, якщо не знати, куди дивитись. Порадьте мене своїм друзям, дякую. Дж. Лок. Слюсарська майстерня Лока та синів. Слід у пилюці, краплі крові. Твій розмір 44-й, красунчик. Watson, would you please lend me your medical expertise? I'll do my best. Давайте. Давайте, хлопці. Розверніться вдвох. А це не наш детектив? His corneas are already clouded. The hand can bend freely. Rigor mortis has passed. Від'їхав ти тут давно. Hay on his trousers suggests a gardener or groom. Або садівник, або... Hay on his trousers suggests або a gardener конюх. or groom. Конюх, тому і конячка змучена і виснажена і без води.
Ти точно конюх. Але що з тобою сталося? A deep stab reached the man's heart. Clean edges suggest a sharp blade, but the wound is too wide for an ordinary knife. This man has been dead for a week, the result of a sharp object piercing his heart. You are mostly right, but I would bet he died 5 days ago. Heat and humidity will have accelerated the decomposition. Someone was bleeding, but it doesn't look lethal. Не смертельна. Була кровотеча, але не смертельна. Тобто це точно не він. В серце одразу. Дало б про себе знати, тобто був ще другий поранений. Я перехопив дивну телеграму для Ашмата. Завдяки листоноші я певен, що він якось пов'язаний з загадкою. Але телеграма вельми таємнича. Я взагалі нічого не розумію. Решту не прочитати. Burnt papers, now completely unreadable. Кільцевидні подряпини, краплі воску. Mr. Arneson with his prey. Okay. Зачинено. Зачинено. I will need your help one more time, Doctor. Ух ти. Що тут відбулося? Теж в серце. An enormous blow shattered her ribcage. Удар надзвичайної сили розтрощив її грудну клітину. Полячі вже пробивали. Це мав бути... Блін, це мало бути щось довге. Мені здається, що... Ну, ні, хоча ножа, ну, але не маленького. Такого. Це не... Не такий ножичок, що ти собі в кишені носиш. Це має бути щось... Мінімум такий якийсь кухонний, типу, для м'яса. Що з тобою сталося, дорогенька? Blooded, broken nails. The poor woman tried to put up a fight. Або спис. Може бути, так, ну, типу, там, будь-що довге, що нам підходить за логікою. Тобто спис, якась там, не знаю. Ну, так, ну, типу, ну, але ми починаємо точно там плюс-мінус від такого ножа. Ну, і далі вже можемо йти на збільшення, але, ну, це точно не щось невеличке. Тобто, і не має бути щось там настільки широке. А якщо ти цим пальці відхерачила? A wound like this could only be dealt by a man of incredible strength. And cruelty. Абсолютно поки що не зрозуміло, що тут відбулося, але нам зараз доведеться складати цю картинку. Каву випили на двох. Тобто радше тут була... Навряд чи вона тут з кимось пила. Хоча, може, і вона пила. Якраз з братом цієї жіночки, що стоїть біля входу. Чи все ж таки пили чай двоє чоловіків з 44-м і з 42-м розміром ноги, а вона просто як кухарка перенесла їм цей чай?
Тут просто, ну, навряд чи якесь там... Ні, я думаю, що вона могла просто з конюхом його сидіти пити. А не якраз ви тут вдвох були. Окей. Треба це все не позабувати. Ну тут точно не господарі пили. Вона з конюхом могла бути. Сіно. Так, точно вона з конюхом тут була. Окей. І відповідно ми вже трошечки можемо тут принаймні ставити, що думаємо. Це двоє людей, яких ми не знаємо, п'ють. Це конюх і вона. Ідеально підходить. Оце ідеально. Це ставимо. Відповідно, далі. Ох, ти знов картина. Does it look so familiar? Окей. Блін, з тобою важко. Ох, з тобою важко. A trail of wax leads to the door. The candle was burning when it fell. Someone smaller walked over these boot prints. По цих слідах пройшов хтось менший. Ух, як цікаво. Окей. І в нас ще щось є, якась маленька частинка, з якою ми не можемо останні мутики доробити. Зараз. Нам потрібно ще якийсь один доказ знайти, і в нас будуть всі варіанти. На зігнутому краю підсвічника є кров. Щось ми ще одне не знайшли. Бачите, нема? В одному з варіантів нема третьої. Бачите, в другому нема третьої. Може, все ж таки десь щось відкривається? Ні, це на вулицю, це не та. Це теж на вулицю? Та, це є вихід на вулицю. Це захід до тебе. Десь щось, якась дрібничка має бути, яку ми з вами не знайшли. Якийсь просто невеличкий доказ. Бачите, в другої немає третього варіанту. А щоб ми з вами могли їх розставляти, нам потрібно все дізнатися. Де ми ще не були? На другому поверсі не була. Давайте пробіжимось. Кімната з мечем. Яка з них друга? Ну, он, бачиш? Ну, дивись. Є перше оченятко, над ним 3. Є друге оченятко, над ним 2, а третя пуста, бачиш? В третього оченятка над ним усі 3 версії. В четвертого оченятка над ним усі 3. А в другого оченятка над ним тільки 2. Бачиш? 2 з 3. Ну, друга та, яка зліва направо. Якщо рахувати, то друга. А, на місці злочину? Та ні, то там забудь. Та, в першої тут взагалі, мені здається, 6. Arneson and Davy seem to have got along well. It's more like a son than a servant. А чого ж? Arneson and Davy, 1881. Тобто ти б його і не хотів вбивати? Ти б радше виконав для нього роботу? Чи якщо ти добрий? Та, слухайте, там хтось казав, що це були не мавпа, а єноти. І сходиться.
fauna of Louisiana. Full of things that bite, no doubt. Хтось красунчик, хто написав про єнотів. New Pied Piper. Foreigners missing in New Orleans. Це те, що ми з вами ще на початку бачили. Лист від Л. Коханий Еролле, я щиро хочу, щоб ти успішно завершив свої пошуки, але зізнаюся, що щодня мені стає усе тривожніше. Я боюся найгіршого. Хвилююся про тебе, про те, що ти робиш. Моє серце стискається, коли уявляю, де тобі доводиться шукати відповіді. Я б усіх їх знайшла за тебе. Усе б тобі віддала, аби тільки ти залишався в безпеці. Благаю, Еролле, ти маєш зупинитися. Невже нашої любові недостатньо? Сподіваюсь, ми скоро побачимось. Кохаю, Ел. А він поки що і не виглядає прям... Таким, знаєте, я очікував тут знайти такий маєток прям маньячелли. Note the blade, Watson. A curved dagger, probably of Persian or Indian origin. 9 or 10 inches, I'd say. Вигнутий ніж. 20-25 сантиметрів. Може бути. Може бути. Ми з вами якраз плюс-мінус про такі ніші говорили. Це не спис, але, блін, 20-25 сантиметрів. Це дофіга. Все, правда? What horrors happened here? Схоже, що тут все. Картину знайшли, в столі порилися. Окей. 2 кімнати залишилось. Це що? Це в нас What I wouldn't ванна. give for a nice bath right now, Holmes. Це в нас ванна. Та нічого особливого тут немає. Тут взагалі нічого немає. Окей. У нас залишилася одна кімната. Це спальня. Лист від Лаковки. Любий друже, у хлопчика талант. Він побачив лише частину моєї формули, але зміг її відтворити та розв'язати. Ця функція не до снаги навіть студента. Дейві вундеркінд. Ба більше, він може ідеально процитувати тебе чи мене у відповідь на будь-яке запитання. У нього бездоганна пам'ять. Я знаю, що хлопчик під твоєю опікою, але дозволь мені з ним познайомитись. Я щиро вірю, що з твоєю допомогою цей хлопчик зможе розкритися та змінити світ. Лаковка. Цікаво. А ця Лаковка, це може бути та сама Л, яка писала перед цим? Окей. Це що у нас? A dull book about local geology. Нудна книга Hard про struggle. місцеву геологію. Ще десь має бути таємний кабінет, де двері заховані. Так, про це пам'ятаємо. Що десь тут є якийсь таємний кабінет, і його можна знайти тільки знаючи, куди дивитися. Ну і поки що для цього місця ідеально підходить ванна. Тому що це поки що єдина кімната, де ми не знайшли взагалі нічого.
dashing portrait of Mr. Arneson. Теж би пасувало непогано для такої таємничої історії. Але в нас вже є всі варіанти, що дивно. Але все ж таки ми хочемо десь знайти вхід в кімнату. А можемо якось тут виділити цю історію? О! Бам. Якраз виділимо, спробуємо знайти. Ну, навряд чи воно було в спальні. Мені здається, що має бути в ванні. Ну, типу, просто за логікою це єдина поки що пуста локація. Ну, нащо робити кімнату, якщо в ній нічого немає? Щоб заплутати. Ну ладно, тут нічого. Окей. Тут ми все додивились, правда? Окей. Опа. Ну, логічно, ти ще й стояв і дивився прямо на неї. Логічно. А як там було? Там було, що потрібен замок. І потрібен ключ. Окей. А де ж від тебе ключ? В столі не було, правда? Ми тут все передивились. Блін, він прям стоїть на неї дивиться. А як же тебе відкрити? Так, ще раз. Що ти писав? Секунду. Де. Пане Арнесон, приємно чути, ви задоволені моєї роботи у вашому кабінеті. А, у вашому кабінеті, до речі. Це було одне із найскладніших моїх замовлень. Я зробив замок власноруч, щоб механізм відповідав усім вашим вимогам. Я додав магнітне гніздо, без активації якого замок не відімкнути. Як ви і просили, замкову шпарину так просто не побачиш, якщо не знати, куди дивитись. А може це потрібно? Опа, ось це, напевно. Як відчинити замок? Таємний замок. Може двері з конем. Але двері з конем не очевидно. Ліст від слюсаря. Та. Не зійшлося в нас якраз таки тут. Місце злочина, світлина з хлопчиком. Ні. Тварина? Та ні, ну це бред. Місце злочину в маєтку. Задній двір. Ха. Ха-ха-ха. Чогось нема.
Не вистачає. Сюди тільки жовта може бути. А в нас їх тупо 0. Окей, якщо звідси піти. Що трапилося з Дейві? Світлина Арнесона з хлопчиком. Двері з конем. Таємний замок. Тільки двері з конем. Добре, якщо місце злочину, наприклад, і задній двір, тому що це його ноги. Тут теж однієї не вистачає. Тут теж однієї не вистачає. А сюди? Як ви відтворити вміст листа з загадкою? Лист від слюсаря. Ні, стоп. Лист від L, лист від Лаковки. Давай тоді так. І так. О. Якщо так. Ні, мені здається, що в мене ні для чого тут недостатньо частин. Просто недостатньо. Це не допоможе. Це не допоможе. Пошукайте в архіві тварини біля пальців. Клас. Савці. Ряд. Хижаки, гризуни, комахоїдні примати. А хто в нас єнот? Хижак? Завеликий для гризуна. Хижак, напевно. Чи гризун? Давайте поки що скіпнемо. Вага. 5,20. Десь так. Ареал. Важко. Давай сюди, давай гризуни подивимось. Взагалі нічого. Цікаво. А якщо так? Опа. Все ж таки хижачок. У містах стрімко росте популяція єнотів, а реакції людей на це різняться. І поки хтось агресивно налаштований проти тварин, інші на них хвилюються. За них хвилюються. Таке сусідство змінює поведінку та життя єнотів, а також їхню взаємодію з людьми. Ще багато поколінь тому люди та єноти створили невидиму екосистему, на яку стали покладатися тварини у своїх пошуках їжі. Єноти люблять красти їжу з домівок місцевих. Зазвичай вони гніздяться у дуплах дерев, повалених колодах та в інших прихованих від очей безпечних місцях. Зазвичай єноти не полюють на домашніх кішок і собак, але поодинокі напади все ж трапляються. Причиною більшості таких нападів є зараження сказом. Захистити дім від цих шкідників намагаються деякі сильні запахи. Пряні аромати – це простий і дієвий засіб відвадити єнотів.
Розбавте невелику пляшечку каєнського перця з 4 літрами води, щоб отримати доволі потужну суміш, яка відлякуватиме диких єнотів. Розприскайте цей розчин біля своїх рослин, кущів та іншої рослинності. Якщо боїтесь, що єнот залізе до пташника, то розприскайте розчини біля нього. Якщо у вас немає каєнського перцю, то його можна замінити дешевою сіллю епсома. Окей. 2,5? Та яке 2,5? Ти що, єноти це більш ніж 2,5. Це було без сумніву. Єнот так точно більше ніж 2,5. Так, в нас залишається тут око, яке ми точно, хочемо відкрити. Якась магнітна частина має бути, яка дає це відмикати. Це ж стіна, правильно? Ще раз. Ну та, ти йдеш до ванної. І магнітна частина. Як же тут має щось бути? Ні картинки, нічого, та ти знущаєшся. Блін, тупо байтить мене на пусту кімнату. Може на полу, на підлозі. Та ні, теж нічого не було, друже. Та ні, та все продивилося. Ні, це це на першому поверсі, воно просвічується, якщо то про ці штуки. Це воно просто з першого поверху просвічується. Нормально, єнот в тебе стибрив грошей. Ми були у Львові в контактнику з єнотами, вони там носилися і були дуже милі. Today started poorly and went downhill from there. Нам потрібно це відкрити. Або нам потрібно спочатку застакати все, що є, вибрати правильні версії. І якщо ми все складемо, то тоді зможемо відкрити двері. Можливо, це і логічніше. Ну, я не бачу, що нам тут просто лишилося. Ми просто все продивилися. Давайте спробуємо співставити те, що є. Це буде неймовірно складно, але принаймні спробуємо. Ніж підходить. Ні, точно ні. Ні, точно ні. Так. Це залишаємо, сюди ніж нам підходить. Окей. Тут що? Ще раз, а що ми тут знайшли? Тут ця штука скривавлена. Ого. Ти сидиш, читаєш. Тобі прилетіло. Так, стоп. Давайте ще раз, давайте по черзі. Бо тут же стільки було усього, що я боюся щось протупити. Я можу тебе ще раз оглянути? О, бля, тебе тільки Ватсон оглядав. Боже ти мій. Ой, зараз це буде важко все в голові застакати. Що з тобою було
В тебе була довга рана, правда? Тебе, можливо, і тісаком бахнули. Там був широкий отвір у грудині. Добре. Тоді давайте забирати ніж. Тоді в нас що є? Такий варіант. Що? А чим вони відрізняються? Ага, тут сокирка, а тут тісачина. І це той самий, що лежить ось тут, правда? Десь він тут лежав. Ага, ось він. Але тебе прибили. Так. Кинули? Ні. Це може бути. І аж з силою, що воно проломило тобі грудну клітку. А якщо так, то тебе задушило. Ні. Ще раз. І тебе вже не можна оглянути. Бля. Ні, тобі точно, тобі проломили грудну. Кинули тоді, але не цим. Цього і не було. Блін, шкода, що не можна ще раз оглянути. Нігті в тебе були зламані, правда ж? Окей, давай це так. І тоді тут інакше. Тоді тут не ви вдвох були. А якщо реально так? Але ні, ми на його місці знайшли сіно, це точно конюх. Він нам ідеально підходить. Окей, ще раз тут так. Тут зав'язалася боротьба. І я якраз викинув тесак, яким прибив його. Окей. Тут так, окей. Ось тут тепер не зрозуміло. Але тоді в мене в руці довбаний ніж. Я не хочу ніж. Там в мене в руках має бути тесак. Та ні, тесак. Блін, а в кого було? Почекайте, в кого з них було длінне цього довге 20-25 сантиметрів? Довге і не надто широке. Тут виходить, що вбивці різні. А ну-ка, чатик, давайте, допоможіть мені згадати. В кого з них було 20-25 сантиметрів?
То тільки на картині був. Так, окей. Чат пішов про пісюни на здоров'ячко. Тоді я повертаюсь до розслідування. Окей, залишаємо поки що все про тісачину. Так, якщо ми кажемо, що всюди був один вбивця, то ти тягнув другого. А тут тоді що? Тут взагалі 6 варіантів, боже ти мій. Ти ідеш. Ну цей підходить найкраще для нас. Може бути і цей. Але тісак добре. Він залишається як... Ні-ні-ні. А, хоча почекай, може ти свічку десь тут підібрав? Десь ось на цьому місці. Так. Ти її підібрав, ти не з нею прийшов. Окей, ти міг прийти просто з тісаком. Не. Звичайно, сокирка. Ніж. Ніж. Мама. Окей. Ти заходиш з ним. Це перше, правильно? Далі ми йдемо сюди. Ні, почекай, далі ми йдемо сюди. Ще раз, це перше. Окей, в будь-якому випадку. Далі ти береш тут. Ага, ти тут не можеш, ти, до речі, з ним. Це треба міняти, ти був без нього в руках. Що ти його взяв тут? А, ні, ти в будь-якому випадку вже був з ним. Блін, хоча логічно, що ти його взяв звідси. Ним бах, тісак у руці. Далі сюди бах. Далі забираємо тіло. А чиє це тіло тоді? Блін, це погано в мене збігається. Уф. Ні, ось це мені не подобається. Ось це мені не подобається. Щось інше. І не свиня. Тоді так. А що ти тоді тягнеш? Сяк. Але далі тут ваші сліди. І ми йдемо, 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 йдемо. Тупо ваші сліди.
І тут відрубані пальці і єноти. І далі пішло. Просто якщо ти тягнеш тіло, чому тут нема слідів? Ну тупо жодних. Просто жодних. Тут є сліди, які одні... Whoever left the manor was dragging something heavy. Та, не по землі тягне. Крові немає, це не тіло. Ну окей, тоді залишаємо ж це мішок. Тільки я тоді абсолютно не розумію. There's blood here. А тут кров. There's blood here. Та ні, він все ж таки тіло виходить, що тягне. Ну дивись. Та. Але звідки стільки? Почекай. Ух, як важко. Ти зайшов, взяв. Ну так. Тоді тут він тягне того, кого вбив ось тут. Ось цього чоловіка. Він в нас тягне. І воно так і йде, бо бачите, тут починається слід. Ось він. І ось він звідси пішов. Завернув. І пішов далі. Та, він його тягне. Це тіло. Окей. Сюди виробив. Сюди забив. Зробив крок сюди. Дотиснув. І, блін, а може ти все ж таки... А може ти все ж таки в неї жбурнув його? Але була боротьба. Окей, давайте спробуємо. Ух ти, наскільки багато не влучили. 1, 2. 1, 2. Це вірно з тілом. Ок. Ось тут невірно. Ось тут невірно. А якщо не... Якщо все ж таки ніж. І тут ні. Та, це кожен раз проблема з тісаком. Та. Або сокира, або ніж. Або сокира, або ніж. Може бути ніж? Може бути ніж. І ми тоді казали, що на тілі такі самі сліди. І тут тоді ніж. Ну, якщо ні, то вочевидь сокира. І тут, відповідно, в тебе не тісачок, а кривий ніж. Тільки дві не зійшлось. Щось не те. 2 місця. Причому далеко 2 місця. Не тут навіть. І не тут. Ось це не сходиться. Але перше зійшлось. Але
ти не міг тут змінити зброю? Тільки одне, тільки ось це. Тобто ти змінив зброю по дорозі. І це єдиний раз, де з'явиться сокира? Чи ти будеш просто падати? Ні. Виходить, що ти не нападаєш спочатку, а на тебе падає він, ти його береш і тоді йдеш воювати. Так. Окей. Ну, очевидно було з ножем. Чатик мене з тісачком заплутав, ай-яй-яй. Так би спершу все правильно зробили. Ай-яй-яй, чат. Все решта у нас добре зійшлось. The workman tried to subdue the intruder, but was stabbed by the attacker's knife. Judging by the wound, it was a curved blade. The cook panicked and fled back to the kitchen. The intruder followed, but since their blade was stuck in the Але це було прям they used складно. the meat cleaver on the table to kill her. Someone smaller arrived and discovered the carnage. They dropped the candlestick in horror and ran for safety to a room down the hallway. Meanwhile, the intruder returned to his first victim and dragged their stunned body away from the fireplace and out into the garden. Окей. Тільки тепер би нам туди потрапити, в цю кімнату. Ага, можливо, в нас тепер буде достатньо, щоб зробити ось ці висновки. Давайте спочатку. Як можна відчинити замок у квартирі? Нас не вистачало... Ні. Двері. Ні. Світлина. Понятно. Ха. Окей. Що трапилось з Дейві? Тут теж нам не вистачало. Дейві втік. За дверима Дейві, брат Юли. Окей. Та. Мені теж здається, що в нас... Ну, типу, вже не здається, вже ми знаємо про те, що в нас є свідок. Це сюди. Як відтворити вміст листа з загадкою? Ну все, це просто останнє залишається. Це поки що не можемо зробити. Окей. І це не можемо зробити. Але ми чітко знаємо, що Дейв втік і бакарадувався. Davy, please open the door. After all this, Holmes, I doubt the young man would open the door to a stranger. Davy, please open the door. Але ми точно знаємо, що він там. Блін, якби... Туди зайти.
І тут в двері не зайти. Окей, не можемо це відкрити, давайте до простого. Звідси ж можна вийти, правда? Якщо обійти. Якщо він живий і все ще голова працює, то має послухати знайому людину. Краще за нас. No way in. А шкода. Мені ця ідея подобалася. Може сестру покликати прям от. От прям тільки зараз теж про це якраз подумав. Ну це типу просто дуже логічна штука. Теж про це подумав, але, на жаль, її нема. Ух ти, як тут все важко. Навіть близько ні. І тут не вистачає одного, і тут не вистачає одного. Отже, нехороша історія. Davy, please open the door. Чогось не вистачає. The sooner we get what we need, the sooner we can leave this horrible place. Тут ми все розв'язали. У нас залишається кімната на другому поверсі, в якій ми поки що не знайшли. Ну, замок знайшли, але не знайшли, як його відчинити. У нас залишаються тут двері, за якими є потенційний свідок. Наче як тут ми ще щось не знайшли. Слухайте. Важливі нотатки про місце злочину. Бачите, воно все ще є, і оченятко все ще є. Що так зробити? Davy, please open the door. Окей, якщо ми просто спробуємо ось так зробити. Ніфіг там був. А ще вікна позакривали. Якого?
Кого? Poor Eula requires medical examination. Be swift, Watson. Ти жива? Look at your marks on her neck. There'll be a bruise, but she should be okay. Добре. Якого біса? Гадаєте, що в цьому місці життя якогось англійця-детектива дорожче за життя слуги? Останнє попередження, пане Холмсе, граб. Шериф. Doctor, Watson, speak to me. How is she? We were just in time, Holmes. Eula is stable, but lucky to be alive. We should take her to a hospital for a further examination. Yes. I fear I was wrong, Watson. The sheriff is not a man to be underestimated. To lynch an innocent woman just to send a message, it's evil. We're not safe in this city, nor is anyone around us. Then we must not dawdle. Help me get Eula to her feet. No, no. I will not leave here without Davy. Miss, please, we must get you help. No, I will not be deterred. I will get my brother and bring him home. If my deductions are correct, Davy lies behind this door. He ought to be unhurt, but is no doubt shaken. Davy. Davy, you there? Davy, we understand what you witnessed before. It's safe now. You're safe. Please, let us in. Your sister wants to see you. Everything will be all right. I promise. Yeah, them gentlemen speak the truth. Just open the door. Big sister's here for you. Красунчик. Davy, oh, come here, you. Thanks, sir. Ти живий, Lord bless та your малий. souls. Let me examine him, miss. I want to make sure he is unharmed. Remember, he may be mute, but he still understands you. Червоні очі, не спав кілька днів. Блідий, змучений, виснажений, в шоці. Ну він і не їв декілька днів. В ванні, я думаю, що пити він знайшов. Тривожний, збуджений. Скільки йому цікаво років? Йому кілька днів, нічого серйозного, синець. Це, напевно, коли на нього впав цей... Він входив, порвана кишеня, старий одяг, чи непосидючий хлопчина. Наляканий Дейві вже 5 днів голодує та ховається у своїй кімнаті. На щастя, він цілий. Дейві було добре рости у цьому маєтку. У нього залишився синець від падіння чи удар. Порвана кишеня – це лише результат його непосидючості. Наляканий Дейві вже 5 днів голодує та ховається в своїй кімнаті. На щастя, він цілий здоровий. Однак Дейві до зникнення пана Арнесона жилося не солодко. Сінець на руці свідчить, що його били. Дейві давали лише старий та порваний одяг. Та ні. Судячи з того, що тут було, до нього відносилось ок. Davy seems in good health. The bruise is a remnant of that awful night, perhaps even caused by the intruder, but he is otherwise unharmed. In fact, I believe life here was good for the boy. Arneson and the others cared for Davy. That may have allowed him to withstand such horrors. I need your help, Davy. We know that the man with the curved dagger is responsible for all this. You recognized the man, yes? The same one in the photograph in the office upstairs, standing with Arneson. Good. Please, write his name. And one last thing. The room with an image of a bell on its door may hold important answers. Do you know a way in? А от і нам відкриють зараз двері. I think I've got it. You have been very helpful, Davy.
Що ти написав? Асхмат? Ашмат. Є ключ десь на першому поверсі. І цей ключ потрібно віднести на другий. Oh, Davy. Things you must have gone through. Десь на першому поверсі сам ключ. Davy is calm and collected despite enduring all this. Окей. Horace, an impressive young man. Все, більш нам нічого не розкажеш. Що це написано? A-S-H-M-A-T. Асхмат. Що це? Навпаки. Там Хсанія. Але десь на першому є ключ. Ось що цікаво. Десь на першому є ключ. І в цій кімнаті ми нічого не знайшли, правда? Правда. Взагалі нічого. О, це, до речі, хороша ідея додати його. Та-та-та-та-та, це дуже класна ідея. Точно вже з'явилися додаткові свідчення. Красунчик. Ні. Все одно не підходить. Окей, а якщо ми зробимо ось так? Можливо, сюди. Хороша ідея, але, на жаль, ні. Ще щось маємо знайти. Ще щось маємо знайти. І ще чогось не вистачає. Якась невеличка складова. І вона точно на першому. Судячи з того, що малий намалював. Ха. Та, підсвічниками, яким по голові били, їх два. Це правда. Опа. У горщику нема ключів. Вологий ґрунт. Цікаво, в той раз цього не було. Напевно, доки ми з ним не поговорили, ми не могли це відкрити. Та, я думаю, що це просто лінійна послідовність. А тепер тут буде. Нічого цікавого. Точно. Але цього усього точно не було. А можливо зараз, до речі, ванна кімната? Найпідозріліша для нас, в якій нічого не було. Ні, це тільки в моїй голові вона підозріла, ладно. Окей, йдемо назад сюди.
Можливо, десь тут все ж таки буде щось нове. Ні, тут нічого нема. Окей. І останній раз тут, якщо ні, то на перше дуємо. Дує. Опа. Ось що з'явилося. Ух ти. Комбінація небагатська, правда. Давай подумаємо. Що в нас тут було? А секунду, а що тут? О, скільки там було? 1, 8, 7, 9. Підходить 1, 8, 7, 9. А з малим ти коли почав тусити? Тут яка в нас дата? Тут без, а тут? – 1881. 1881. І не 1879. Слухай, мале, може ти про це знаєш щось? Один, 8, 7, 9 не підійшло. Angels. Sirs, all y'all lacking is a pair of wings. I pray you find Mr. Arneson as well, in one piece to boot. Аллилуйя! Цей таємний замок можна відкрити перснем з початкою Арнесона. Де перстень? Вона мені прям маячить сюди. Вона хоче, щоб я
зробив висновки. Прям хочуть. Це ніяк. Значить, це можна. Я б ніколи, навіть за рік часу, якщо б я просто не натисів зараз цей варіант, я б ніколи до нього не дійшов. Я клянусь, це просто, блядь, неможливо. Повертайся в Лондон, діло вісяк. Окей. Так, нам потрібно знайти єнота. Хоба. Опа. Досягнення лапки загребущі. Arneson's signet ring, as we saw in his portrait. Як сейф вскрили? Ніяк. Я спробував 79-й, 80-й, 81-й, ніяк не допомогло. Спробуй 82-й. Та вже насправді воно не потрібно, але давай спробуємо. Та, 82-й. Це, напевно, єдине з логічного, що ми ще не пробували. Ну там точно, там мають бути, ну, типу, от якісь роки, ну, от прям тут. Не. І не 80-й, і не 79-й. Ну, типу, 78-й, і на цьому закінчуємо. Ні. Цифрна картина в кабінеті спробував? Та. Тут 79-й, а там 81-й. Все, що мало бути, ну, типа, логічним, спробували, але не допомогло. Можливо, ми тут знайдемо відповідь на цей сейф. Можливо. Моя люба Люсі. Сонечко, клянусь, що як тільки я розберусь з жахіттями тих боліт, то одразу стрибну у твої розкриті обійми. Я готовий оголосити про любов до тебе усьому світу, не сумнівайся. Хочеться якомога скоріше узяти тебе за руку та
потонути у твоїх прекрасних очах навіки твій Еррол. Боже, як це мило. А от з нею пов'язана дата. Блін, шкода, нема дати. Well, isn't that interesting? Hello again, Lucy. А що там на фоні було просто салун написано, правда? Там не було ніякої дати. Пане Арнесоне, коли ми отримали ваші вказівки, то одразу почали своє розслідування. Запевняю вас, що ми зробили все можливе, аби знайти на болотах необхідне вам місце. Однак маємо попередити, що наступні декілька тижнів можуть бути певні затримки, бо детектив, що займається вашою справою, нині в Європі. Ми ж не полягаємо на тому, щоб ви поки зберігали свої знахідки під столом у сейфі чи у закритій шафі, як вам зручніше. Спірс, директор Нортвудського агентства. It's almost a piece of art. У пана Ардесона є збірка нотаток щодо його спостережень за Ашматом. Текст однієї з них. Клятий слуга, як він посмів від мого імені продавати опали в банку. Він завжди таким був, як я не помітив. Чи це його друзі-іноземці під'юдили? Треба більше про нього дізнатися, особливо після цієї таємничої телеграми Ашмата, яку я показав Дейві. Що вона означає? Це фіг знайшов. My princess, my love, my heart. My princess, my love, my heart. Fitting words. Цікаво, чого переклали моя душа, не моє серце. Шампань. А рік тут нема ніде. Чи невже це все? Та, я згоден, пане. Я згоден, що тут щось напрошується. Дуже згоден. We must stop this, Holmes. All of these atrocities. Або це. Дейві може щось знати. Дейві обожнює пана Арнесона. Тож має добре його знати. Хлопець може розповісти щось, що може допомогти врятувати пана Арнесона. І це, відповідно, ми зможемо зрозуміти, коли дізнаємося, що нам розкаже хлопець. Блін, але те, що цікаво, це який код?
Пас. 9980. А чому? Ні. 1, 2, 3, 4? Сумніваюся, але спробуємо останнє. Тупо просто цікаво. Ні. Окей. Davy, we know that Ashmat is responsible for what happened here. We must catch him and hold him accountable. I know that you are scared, but you are also the only one who can help us. I believe Mr. Arneson showed you a cryptic telegram that was sent to Ashmat. You are an impressive boy with a phenomenal memory. Can you tell us the contents of that message? Thank you, Davy. Watson, please copy down everything he writes. Таємниче повідомлення для Ашмата там написано. Коли почнеться шторм, коли кораблі підуть на дно, біля дороговказа Стівенсона останні обійми всіх обраних. Окей. Коли почнеться шторм, коли кораблі підуть на дно, біля дороговказа Стівенсона останні обійми всіх обраних. Єноти. Арнесона забрали на Ашмат, забрав Арнесона на болота. When evil tries to knock us down, we get back up. We persevere. I ain't giving it the satisfaction. We still have to find Arneson. After all we have learnt, I fear for his fate. Ну що, з цим все. Блін, єдине, що цікаво, це пас на... Все тут розкрило. Окрім замка. Ха. І ніде ж тут теж немає відповіді. Просто ніякої. Чат, є ідеї. Подивись на картину зліва від стола. Зліва від стола. Від якого з столів? На цю? Так, тут 82-й. Це була наша перша ідея. Ми одразу 79-й і 82-й вбивали. Не працює, на жаль. Може навпаки спробувати. Типа 82-й навпаки. Окей, давай, давай. Ну це хоч щось.
Тобто це в нас... Давай звідси підемо. А, це в нас 1880. Другий. Окей, ця ідея мені хоча б подобається. Ну, тому що ну, воно, типу, до 79-го, до 82-го, ну, прям ідеально прив'язується. Ну, без шансів. Та ні, ну ми вже це просто тестили. Треба по колу добігти. Ну ніяке. Те, що ми з вами тут логікою намагалися пропхати, те, що намальовано на картинах, не працює. Ні 80, ні так. Та ні, ну в цьому має бути логіка ігрова, а не позаігрова. Ты мали скажи малому, хай мали малому скажи стрімак теля привяже. Привіт, друже. Welcome back. Ніде. А якщо до Люсі прив'язатися, і це 6-та кімната, де вона нас зустрічала? Мені теж не подобається версія, але в мене краще. Ну нічого. Просто ніяк не. Прям цікаво. У нас ніде тут не було дат. Окрім там 75-85, більш ніде не було. Формула? Формула? Формула 81 рік. 81. А що за сама формула? 4 плюс 3 – 7. Z дорівнює 4 плюс 3. Х дорівнює 4 плюс 3 – 7. Мінус 4 плюс 6 мінус 1. 4 плюс 3 – 7. Ну тоді тут 0, типу, так. Тут 4, 3, 7. 4, 3, 7, 0, відповідно. Якийсь паліндром по-любому. Ну, блін, 1881 круто підходить, але ми це вже пробували декілька разів. Ну, я згоден, що це добре підходить. – 1862? А на основі чого ви це порахували? Чат, як ви дістали 1862? Чат?
Це рік її народження? Як ви його порахували? Ні, красунчики, хто написав 1862. Мені просто тупо цікаво, як ви це порахували. Двоствольна рушниця, 10 калібр, Reaper М142. Додаткові послуги. Гравіювання на прикладі, гравіювання руків'я, гравіювання по запобіжнику та викидачі. Загальна вартість 79,99. These should come in handy. Код на картині, на якій? Ми ж все перерили. На одному з них символ дзвіночка. Глибоке заглибане ліжко пересували часте тертя. Dense and disturbing notes. Щільні та тривожні записи, такі важко читати. The scene is impossible, unnatural, but also familiar. Ми це бачимо. Блін, дивіться прикол. Коротше, це кожен раз відбувається, коли ми знаходимо будь-що, що нас лагає, там, від слайду, ктулху і так далі. Ватсона поруч з нами немає. Це от просто типова ситуація. Він не заходить в цю кімнату. Вони закриваються, блядь, двері. Я просто впевнений, що те, що відбувається, от все, що все, що пов'язане з ктулху, з лагами в голові Шерлока, це суто в його голові. Це не історія про надприроднє, це історія про медикаменти, хворобу, щось, що лагає Шерлока, але це проблема суто з ним. Тільки він в нас відправлявся до світу ктулху, тільки він кожен раз це бачить. Ну, от тільки і лише він. Ватсон кожен раз не розуміє, про що Шерлок йому говорить. Треба не забути цю ідею. Погоджуюсь на будь-яку ціну. Обсидіан, склоподібний камінь, чорний, без нього лінзи не працюють. Десь за 5 днів флот тут прибуде туди ладно. Ти знаєш, що робити із вантажем R. Так, і це ми зараз будемо совати. The foreigner's clothes, by the looks of things from the Near East. На шляху крізь зірки слідуйте за посланцями смерті. На шляху крізь вогонь ідіть за чорним сонцем. Дійшовши до медузи, слідуйте за воронами. Окей. A black opal, cut and polished, easy to sell. Все. Офіційно все. Єдина кімната, в яку він зі мною не пішов. І єдина кімната, в якій було щось пов'язане із ктулху. Тупо єдина.
When evil tries to knock us down, we get back up. We persevere. I ain't giving it the satisfaction. We must put an end to all this evil. Що, And все? I doubt we can count on the sheriff's help. А що ти хочеш, щоб я звідси дістав? Але тут писало, що слідчі дії завершено, що все. Більше нічого нема. Не схоже, що це правда. Пішли по цьому. Можете на листі дата? Жодного. Тут 82-й. Тут... Ну, типа, в нас просто ніде не було 62-го. Я так зрозумію, що просто там той, хто написав, просто її загуглив, але звідки воно вийшло? В нас ніде нема 62-го, тупо ніде. Тут 79-й, який ми пробували. Я вже навіть формулу пробував підставляти, і ні. Тут просто 81. Велика подія для мисливця. Портрет датований 1862 роком. Це ось цей. Це ось цей портрет. Ось звідки 62-й взявся. Ось де 62-й. Це його перше полювання. Mr. Arneson with his prey. Перше його полювання, і в нього все навколо в будь-якій кімнаті з хутра, дорогих ножів, вогнестрілу і так далі. Окей, зійшлося. Тут ще з типу 82 мінус 20? Ні. Тут мала бути адекватна логіка, і ось вона. Це історія про перше полювання. Окей, куди ми далі? Куди ми далі? На місце на болотах. Окей. Так. Ого, ми аж тут. Так, почекай, де нам далі рухатись? Дейві може щось знати. Вже питали. Єнота знайшли. Забрав на місце на болотах. На шляху крізь зірки слідуйте за посланцями смерті. На шляху крізь вогонь ідіть за чорним сонцем. Дійшовши до медузи, слідуйте за воронами.
Ти поїла, попила, конячка. Молодець. Коли почнеться шторм, коли кораблі підуть на дно, біля дороговказа Стівенсона, останній обмін всіх обраних. Сюди не можна. Ну ні, мені тут не де гуляти. Тільки сюди. Ну і тут GG, так, якщо я буду. Тут GG. Тут GG. Тут GG. Мяу, пане кіт. Мяу. Та ні, тут пусте місто. Назад треба в маєток. Нічого. Ані дороговказу, ані то, щоб хоч якось віддав, нагадувало медузу. Просто нічого тут нема. Абсолютно пусте. Абсолютно пусте. Треба назад. Ну, в нас залишаються болота. Болота і щось робити із ними. Тут воно нам хоче, щоб ми про це з кимось поговорили. Ось про це. І щоб ми це запінули. Ну, запінити ми його запінули, тільки щось з цього. І не з тобою точно про це говорити. Окей, давайте спробуємо тут щось знайти. Ось він прийшов. Ось його останні сліди. І далі він просто сидить і тупить. A scrap of silk, soft and elegant. Тривале очікування, більша рана. Просто сидить і тупить.
No sign of a boat. No problem. No sign of a boat. Або якщо вперше за увесь час в Шерлока, я просто не розумію, куди рухатись. Навіть ідей нема. Іти до Люсі, говорити назад. Це, до речі, хороша ідея, насправді. Ну так, якщо я в маєтку більше нічого не можу знайти, то йти говорити до неї, це хороша ідея. Плюс. Окей. Давай. New Orleans port, and quickly. Давай. По логіці шампань нам пропонувала човен? Ні, та те, що в нас є можливість дістати човен за пляшку шампанського, яку ми щойно знайшли, про те, що там можна поговорити з Люсі, це все зрозуміло. Знаєш, просто воно в мене, ну, типу, як викликало відчуття, що тут має бути ще щось. Ну, що ми тут щось не доробили. Але, ну, думаю, що ви праві. Думаю, що ви праві. Davy is resilient, much like Eula. They will overcome this. You're right, but I worry this portends far worse for us. What have we got ourselves into, Holmes? Who's your friend, Frank? We'd love a new face. And his is particularly lovely. Johnny boy, so how was it with Champagne? Most enlightening, thank you. And now my friend Mr. Holmes would like to talk to you too. Well, ain't you something? What can I do for you? I'm afraid I bring bad tidings. How bad? It concerns your significant other, Arneson. Arneson? Now, who said we were lovebirds? Lucy, we only mean to help. No word of the matter shall spread. What are you implying? Так. Романтичний лист.
романтичний лист. The man in this letter seemed ready to declare his feelings for you. Sounds like he was more than a client. It's part of the job. Men can say weird things when they think they're in love. Світлина Арнесона з Люсі. Дуже добре. This photo of you and Mr. Arneson suggests the feelings were reciprocated. Looking interested when with the client is part of the job, Mr. Holmes. I don't even remember the man. You mean to say you take pictures with everyone? If they ask nicely. And pay. Arneson definitely paid for a ring in your size inscribed, "My princess, my love, my heart. It is for you." Arneson was going to propose marriage. Facts are clear. You know Mr. Arneson and perhaps even love him back. Regardless, he has been abducted. His life is hanging in the balance. Please, help me save him. Oh my Errol! What have you gotten yourself into? I didn't want to believe this could happen. Lucy, Lucy, what do you know? Could it have been the sheriff? I don't know, John. This town has darkness in it. Errol and me, we had plans, dreams. We wanted to make this place better for all the folk who live here. Errol had grown suspicious of Ashmat, thought he was acting odd. He brought up the bayou. I told him to leave it all alone. The water's there. They swallow everyone. You mean the alligators? No. It's local legend. The bayou's dangerous. Any visitor that sees Death's messengers, they die. These messengers, are they abstract or a landmark? They're white lilies. You see a path with them flowers, you turn around. All right, Watson. We must find someone to take us to the bayou. Lucy, you have our thanks. We will go and look for Arneson. Окей. Полетіли тепер до Шампані. Там, про те, що це білі лілії, тепер ми будемо простіше переходити там. Окей. Про білі лілії зрозуміло. А що було друге? Пляшку шампанського зараз віддамо. На шляху крізь зірки слідуйте за посланцями смерті. Крізь зірки за білими ліліями, крізь вогонь за чорним сонцем. Це, напевно, буде той шмат каменюки, яка в нас з собою. І від медузи за вороном. Окей. Hello again, and thank you. Your last tip proved extremely useful. Don't mention it, Cher. Champagne ain't one for trickery. Now, if you need more help... As it happens, we need to take a short trip through the bayou into the nearby swamp. Of course, you'd receive fair compensation. It's almost dusk, and only fools go into that swamp at night. Come back tomorrow. Champagne will take you down. That will not do. We must go now. It is of grave importance. I won't take you. But if you're crazy enough to go, I'll sell you the boat. Wouldn't you know it, I came across a bottle of your namesake. Will that be enough for a boat? It's warm. The bottle's dirty. But we got a deal. I'll even lend you this rifle. If you're going into swamp, you'll need it. One last favor. The boat that we came on is to leave tomorrow for Europe. Would you kindly relay a message to the crew for us? We may need them to hold their departure till 8 in the morning. Of course. Ножі наголо. Завершено розділ 5. Розділ 6. Поклик боліт. Болото.
At least in Afghanistan, we had nippy nights. It makes one yearn for rainy London. This place, Champagne, did not mince words about it. Keep your wits about you, Watson. We are inching closer to the heart of this mystery, however dark it may be. Hell's bells! Це з трейлера. I told you to stay away, Doctor. That he did, Holmes. I rule these waters. No hiding from me here. No case goes cold on my watch. Settle down, boys. Our friends are as good as gone. This is it, Watson. Our moment of truth. Все, друзі. На сьогодні це все. Як зберегтись? Будь ласка. Ну, камон, дай зберегтись, дупа. Ну, дай зберегтись, будь ласка. Лол. Ну, але це, певно, воно і є. 2342, автоматичне збереження. Що, ти даєш мені зберегтись? Holmes, do you believe the sheriff that we won't escape? One cannot be hurt by superstition, Watson. Look, Holmes, fireflies. Нам треба йти за білими лініями. Ну окей, давайте допливемо до берега, раз таке діло. Чекай, тут вже How are нема you білих faring, Watson? ліній. Are you tired? Not yet, but I've more than had it with these damn mosquitoes. Ти правда не даєш мені зберегтись? Я хотів вже з усіма попрощатися, чат. Але ми все одно згубили білі лінії. Треба шукати. Ха. Окей. Так, окей, білі знайдення. Лінії. Опа. Схоже на лінію. Це схоже на лінію. What was that, Holmes? Whatever or whoever it was, we should ready ourselves. Лілі. Лілі. Тут є лілі. Am I hearing drums? Drums in the bayou? Блін, я загубив лілі. У мене туди плавам.
Ні, почекай. Коли зірки, то лілії, а коли на шляху крізь вогонь, ідіть за чорним сонцем. I think I heard something swim underneath our boat. Probably just a rotten log. Чорне сонце, чорне сонце, чорне сонце. За чорним сонцем. Крізь вогонь. Тут же лілії не може бути. Але що таке чорне сонце? Не Did you hear that, зрозуміло. Holmes? What do you see? A shadow. Nothing more. Крізь вогонь до чорного сонця. А ми можемо його взяти? Молюшка, да, не можемо взяти той чорний камінь. Що ж таке чорне сонце? Крізь вогонь за чорним сонцем. І не дає зберегтись. If you told me when I binned your paper that we'd end up fleeing the law in a rowboat through the Louisiana Bayou. I dare say you would have hardly been surprised. Шерлок. Відпусти. Благаю, бодай зберегтись. Камон. The air is getting thicker, almost suffocating. The stench of death. All too familiar now. Weeks of damp. We're more likely to sink in there than on our boat. Let's go. Дякую, гра. Все, чат. Нарешті я зміг зберегтись, дійти до сейв-моменту і можу йти відпочивати. Друга частина Шерлока завершена. Я думаю, що в нас попереду з вами один стрім по Шерлоку, який буде в наступний четвер. Усіх, кого цікавить фінал цієї історії, приходьте, будь ласка, 1 лютого о 18:00 і ми завершимо історію Шерлока Холмса. Всім, хто сьогодні ресабався, дякую. Дякую, що дивилися, дякую, що були тут. Пану Свісі, дякую за 50 гривень підтримки. Хто дивиться цей стрім через YouTube, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, вподобайку та залишити якийсь хороший, ну або не дуже коментар тут же, як вам заманеться. А завтра всіх запрошую на Хардстоун. У нас з вами п'ятниця, неділя, понеділок, вівторок і середа. Буде купа хайську. Так що забігайте. Будемо раді для вас стрімити Хардстоун, а в четвер летимо завершувати Шерлока Холмса. Все. 5,5 годин стріму позаду. Я пішов відпочивати і вам бажаю того ж самого. Добраніч, друзі.